begin with a word of prayer? Давайте почнемо молитвою. Are there any volunteers? Є бажаючі. Великий и всемогущий Господь, благодарим Тебя за этот день, благодарим Тебя за возможность обучения, благодарим Тебя, что все мы находимся в добром здравии, благодарим Тебя за наших преподавателей, переводчиков, просим Тебя сделать так, чтобы они могли нормально доносить нам материал, чтобы они тоже были в Слове Твоем, а мы, чтобы все воспринимали, усваивали, чтобы все это мы могли потом использовать в жизни. Молились мы Тебе во имя Сына Твоего Иисуса Христа. Аминь. Амінь. Thank you. All right, you've had all weekend У вас to був цілий вихідний ponder the teaching last week. для того, щоб роздумувати. It's fun. Для того, щоб роздумувати про те, чого у вас було навчено минулого тижня. So what questions do you have? Які у вас є запитання? No questions? Немає запитань? Действительно ли было, что текст воспоминаний Ездры был отдельно, а не в тексте Неемии и Ездры? То есть What это был как is it? отдельный текст. Is it true that the text were, whether there are memories of Ezra, that it was not included it was not a part of the united book of Ezra and Nehemiah? I'm not sure what he's asking. Ну, я не зовсім розумію, про що мова. You mean Ezra's own personal experiences? Тобто те, що Езра про себе пише, про те, що він... Да. И продолжение идет в книге Неемии. And it's been continued in the book of Nehemiah. Well, it's I think some of what Ezra experienced is in the book. Я думаю, що, принаймні, деякі з його власних вражень, вони є в книзі. Of course, it continues on with things that, from Nehemiah's perspective as well. Ну і продовжується опис тих подій вже з точки зору Неемії. Ezra may or may not have been the author of the book. Езра міг бути, а міг і не бути автором книги. It was probably written by someone who brought together different accounts and came up with an inspired final account. Ймовірно, книга була написана людиною, яка агрегувала, збирала різні думки стосовно цих подій, і потім їх звела докупи, будучи натхненною божественною. He would have used Ezra's writings, Nehemiah's Цей writings. автор міг би запросто використовувати і те, що було написано рукою Ездри і Неемії. Maybe some writings by Haggai and Zechariah. Можливо, щось, що було написано Огієм і Захарією. So it was written the same way that First and Second Chronicles were written. Тому книга й написана в такому стилі, як перша, друга хронік, або параліпоменон. Some speculate Chronicles were written by a special chronicler who served as the official historian for the king or something. Дехто припускає, що книги хронік параліпоменона були написані професійним істориком, хронологістом, який працював при дворі якогось царя. It seems like Isaiah must have written part of Chronicles because it's word for word with Isaiah. Схоже, що Ісая міг бути автором частини, якоїсь частини книги Хронік, оскільки деякі частини йдуть буквально слово в слово із книгою Ісаї. So as far as being, it's not just his own records that are in there, but his records are part of it. Тобто, можливо, він не є автором взагалі, в цілому книг, але частина тексту належить його руці. Це Це відповідає на це?
Okay. Any other На questions? вихідних. І ще Трохи роздумував, ну I взагалі. was meditating. Книжка Єздри, Неемії. Ezra І and таку Nehemiah. класну паралель побачив. And I have seen a neat parallel. Неемія, Right. він якби Nehemiah is like восстанавливав людські отношення з людьми, restoring він строїв защиту, стіну, тобто він об'єднав людей. human relationship and you know, building the walls and doing everything. So he kind of brought the people, the nation together. А Єздра, And він Ezra. об'єдняв людей тепер з Богом, ну, строїв отношення вже з Богом. And Ezra's goal was to restore people's relationship with God, which is, you know, horizontal and vertical. Right. Бог якби заботиться So God в усіх takes планах. care of different aspects. Yes. Absolutely. Absolutely. And one of the things we'll notice later in Nehemiah, От ми пізніше побачимо в книзі Неемії, we should get to it today. ну, маємо сьогодні, принаймні, маємо до того місця дійти. They were still working on the worship assemblies at the temple to get them in line with what they had been before the captivity. Вони все ще були в процесі відновлення храмового поклоніння до того стану, який існував до полону Вавилонського. So in trying to get that relationship reestablished in the worship, І от в намаганні відновити спільноту всередині народу і поклоніння, it's a process that takes a lot of time. це процес, який займає часом дуже багато, дуже тривалий період часу. Those are good observations. Дуже хороше. Anything else? Any other questions? Є ще запитання чи, можливо, коментарі? I thought about preaching from Nehemiah or Ezra yesterday, but I thought I would give you a break from those two books. Я думав вчора в неділю проповідувати по Езрі та Неемії, але потім вирішив вам дати відпочинок від цих двох книг. All right, no questions. Немає запитань? I think we spoke very briefly about Nehemiah 5:14-19 yesterday, Я думаю, yesterday or Friday. or Friday, Да, last day. в п'ятницю ми коротко згадували про 5 розділ з 14 по 19 вірш. Remember, Nehemiah became governor. Пам'ятаєте, Неемія став правителем, And he says that he did not take the appointed salary і сказано, що він відмовився від призначеного йому утримання, for the government. з урядового утримання. And that would have been sounds like a significant financial sacrifice when you look at how much the governor got. І якщо подивитися, скільки отримували правителі, то це достатньо серйозна фінансова така пожертва. Look at verse 15. Подивіться на 15-й вірш. Some of the previous governors Деякі попередні намісники laid burdens on the people and took bread and wine, чинили тяжке над народом і брали від них хлібом та вином. but Nehemiah said, I would not do that. І Неемія каже, я не буду цього робити. He also said he didn't buy any land. Він також каже, що він не придбав собі жодної землі. And all my servants were there doing the work on the wall. І всі його слуги працювали на стіні. And look at what it cost him to feed people every day. І ось подивіться, скільки йому обходилося тільки нагодувати людей кожного дня. They daily prepared one ox, Вони щодня готували 6 sheep, одного вола, 6 lots of chicken, овець, багато птиці. or at least if they were here would be chicken. Ну, я думаю, що тут би вони, мабуть, би курей їли, якби в Україні було. Could have been something else, I guess. Some Може, other thing. щось інше було, я не знаю. Maybe turtle doves or something. Ну, можливо, там якісь голуби там, чи ще. And every 10 days they І needed кожний- abundance of wine. 10 днів він постачав запас вина.
Now, why does he say, verse 18, he did not take these things, take any salary? І чому він каже, отут же в 18 вірші, що він не жадав намісничого хліба. English calls it the king's provisions. Same thing. It says the governor's bread. Yeah, Well, same idea. So why does he say he чому didn't він take каже, these things що він нічого не взяв? that he could have by right of his position? Те, що він міг взяти, маючи на це право по своїй посаді. Мы считали, что он видел, что народу так тяжело, Well, he saw that people are что suffering, он пользовался этими налогами, как бы людскими деньгами. so he didn't want to use those taxes that were a burden upon people. Yeah, the king's already burdening them enough with all his taxes. Цар вже на них покладає тяжкі, обтяжує їх такими великими податками. Now, think about how wise that was on Nehemiah's part. От подумайте, наскільки мудро було це все з боку Неємії. Why do many people go into politics? Чому стільки багато людей йдуть в політику? Преследовать цели свои многие. Well, they're pursuing their own goals. Yes, their number one goal is to take care of themselves. А найперша ціль, яку вони переслідують, це попіклуватися про себе. Немножко вложить и побольше. Well, you invest a little and then you Yeah, you reap on your investment. Да, потім отримуєш відповідь від своєї інвестиції. But could the enemies of Nehemiah accuse him of doing that? Чи могли вороги Неємії звинуватити його в цьому? Of course. Of course they Я could. думаю, для No, нього, he's not taking the provisions. Ні, але ж він не використовує, він не бере те, що йому належне. Не, ну, якби Well, if he would, if he did. для нього наскільки було важливо For him it was побудувати so much стіну important to і rebuild the захистити wall, народ, the nation. що він був готовий. He was їжте just там. ready to Я he поїм. abandoned everything. But you better eat and I will, I'll get along. He sacrificed so that the walls could be rebuilt. Він жертвує заради того, щоб відбудувалися стіни. And so he did not give them an opportunity to make an additional accusation. І він не дає їм можливості здійснити проти нього, мати проти нього якісь претензії додаткові. You need to be very careful when you are preaching. Коли проповідує, коли ти є проповідником, потрібно бути дуже обережним. And take great care to avoid even the appearance of impropriety. І уникати навіть видимості якоїсь, видимої невідповідності. Unless the people of Ukraine are very different from everywhere else I've ever been. Хіба що люди в Україні дуже сильно відрізняються від всіх людей, яких я бачив в різних місцях. Remember what Jesus said about judging? Don't judge on appearances, Пам'ятаєте, що Ісус навчав не судити по зовнішності, but judge a righteous judgment. але судити праведним судом. Make sure you have all the facts. Треба пересвідчитися, що в тебе є всі факти на руках. What do most people do? Що ж більшість людей робить? Зразу. Стучать по одежке. They go ahead and they meet you according to what you wear. Yeah, they go ahead and they pass a judgment based on what they think they see. Да, вони думають, вони судять по тому, що їм здається, що вони бачать. I'll give you an example from a preacher in the United States. Я вам розкажу приклад одного проповідника в Сполучених Штатах. I think I saw over here on the street what we would call a liquor store. All they sell is beer and От wine. я бачив тут вздовж, тут на вулиці, бачив магазин виноводочний. Lady in the church І жінка в церкві accused the preacher of going into a liquor store and buying звинуватила product. проповідника, що він заходив в магазин алкоголю, де продавали алкоголь, і купував там горілку чи вино. Because his car was parked in front of the store. Бо його автомобіль був припаркований біля такого магазину. You probably see times when it's difficult to find a parking place for people. Ви, мабуть, можете уявити собі, що може бути така ситуація, коли важко знайти місце для парковки.
I know one time I took my oldest son, he was only about 4 or 5 years old, Одного разу я відвозив свого 4 чи 5-річного сина, тоді найстаршого, into a nightclub до нічного клубу. because he needed to go to the bathroom really bad, Бо йому так потрібно було в туалет, and there was nowhere else to take him. і не було, в околицях не було туалету. I wasn't in there for any other purpose. От це єдина причина, чому я туди пішов. But if someone saw me go in, what might they think? Але якби мене побачили, що я заходжу туди, що б подумали? We were traveling and it was a strange Ми city. подорожували, це було якесь незнайоме нам місто. Normally in America you have a McDonald's every 3 blocks, it seems В like. Сполучених Штатах зазвичай Макдональдс знаходиться кожні 3 квартали. And other restaurants and just plenty of places to find. Або інші якісь там заклади громадського харчування, і є куди сходити. Not in that part of the city. Але не в тій частині міста. The only thing I could find. І єдине, що я зміг знайти. As he was about to cry, he was in so much pain. Бо йому вже так було аж боляче, що він мало не плакав. It was a nightclub. І це був нічний клуб. So in we went. І от ми пішли туди. And I tried to explain why it was so dark inside, among other І things. я разом з усім іншим мені довелося пояснити йому, чому так темно було. Потім пізніше. But my point is, if you can avoid Я маю на увазі, якщо ви можете уникнути being in situations that can be misinterpreted, бути в таких ситуаціях, які можна неправильно розтлумачити, it will protect your reputation. це захистить вашу репутацію. And it will guard you against І це захистить вас opportunities to sin. від можливостей грішити. Or let me rephrase that. Або Temptations to sin. від спокуси. Preacher in the United States got a phone call from a lady one night. Одного разу одному священнику серед ночі подзвонила якась жінка. Says, I really need you to come over. I'm really having problems. I need to talk to you. І вона йому сказала по телефону, мені потрібно, щоб ти до мене зараз терміново приїхав. У мене така проблема, мені обов'язково потрібно з тобою поговорити. She said, okay, I'll be there shortly. Я скоро приїду. But they were in bed already, he and his wife. So he looked at his wife, said, get up and get dressed. Вони вже спали з дружиною, і він повертається до дружини і каже, ну що, вставай, одягайся. Drove to the lady's house. Вони приїхали до будинку цієї жінки. Parked the car, told his wife to wait a minute, and he knocked on the door. Він сказав дружині почекати, сам підійшов до дверей, постукав в двері. Lady opens the door wearing Ця жінка відкриває двері, negligee, I guess. а вона в негліже. He turned, said to his wife, come on up. І він повертається до дружини, гукає, пішли. The lady slammed the door shut. І жінка ця закрила перед ним двері. So if you're single, Тому, якщо ти одинокий, take someone with you if you're going to visit a lady. якщо ти сам, то візьми з собою когось, коли йдеш відвідувати жінку. If you're married, try to take your wife. Якщо одружений, то візьми з собою свою жінку. Prevents a lot of problems. Бо це може запобігти багатьом проблемам. So do what you can to protect your Тому integrity робіть все, що можливо для того, щоб зберегти свою честь and your reputation, і репутацію. which is some of what happens in chapter 6 as well. Бо тут дещо з того, бо це стосується того, що сталося в 6-му розділі. This would be point B under our outline there, further external opposition, 6:1-19. І з 6 розділу, з 1 по 19 вірш, це у нас під пунктом Б в плані занять. In 6:1-9, І це зовнішній супротив. the enemies make at least 4 attempts to harm Nehemiah through compromise. Супротивники роблять принаймні 4 спроби для того, щоб нашкодити Неємії. Look at verse 2. Через якісь компроміси. Подивіться на 2-й вірш. Now remember, the walls are getting very close to being finished. Пам'ятаєте, стіни вже майже підходять, процес відбудови підходить до завершення. And they send word saying, come meet us on the plains. І от вони посилають йому звістку, говорячи, приходь
і it's- в долині When you read it, it зустрінемось. sounds very innocent. І коли вони, коли це все читаєш, то виглядає все дуже таким невинним. They even indicate they'll allow Nehemiah to choose the place. Вони навіть пропонують Неємії вибрати місце. But how does Nehemiah respond each time? Але як відповідає Неємія кожного разу? Что он занят? He's busy. Yeah, I'm too busy to Я come in. надто Sorry. зайнятий, щоб з вами там теревеніти. Вибачте. Was it true? Ну, чи це правда було? Конечно. Of course. Absolutely. Это быстренько. He wasn't being sarcastic or anything. He Це just без telling the truth. сарказму, він просто їм каже правду. And sometimes people will Інколи. call you and you just need to tell them, I'm sorry, I'm too busy right now. Люди будуть вас кликати кудись, а ви можете їм сказати, вибач, я зайнятий. There's only one of you. I said there's only one of you, and there's a lot of people in and out of the church that will want to talk to you, Ти один, а в церкві дуже багато людей, які хочуть з тобою поговорити. and you just have to determine sometimes if А you have the інколи time. потрібно визначитися, чи є в тебе час. If you allow it to happen, sometimes you won't have time to be ready by Sunday. Якщо дозволити комусь керувати твоїм часом, то можеш до недільного зібрання бути не готовий. Maybe it's not been that way for you, but is that the case? Sometimes it happens. Tell them if you don't mind. Інколи це трапляється на практиці. And the last thing you want to do is sit up Saturday night І all night, останнє, get the sermon in. що ти хотів би робити, то це сидіти в неділю, в суботу ввечері, в цілу ніч готувати проповідь недільну. Now they threaten that they're going to accuse Nehemiah of rebellion. І супротивники погрожують тим, що вони поскаржаться на Неємію, нібито він чинить заколот. Look at verse. Подивіться на вірш. They send an open letter, Так, вони послали йому відкритого листа. according to verse 5. What's an У open letter? відповідності з п'ятим віршом, що це таке відкритий лист? Відкритий, ну це ще хтось знає про нього. It's like, if somebody else knows about it, Yeah, it's Не запечатан. not sealed. Не личное Not какое-то. Not personal. Not personal. anybody. Yeah, anybody can open it up and read it. Будь-хто може відкрити цього листа і прочитати. Notice what it accuses them of. Зверніть увагу на те, в чому звинувачується. We hear the Jews are planning to rebel. Вони пишуть, ми чули, що євреї замишляють відділитися. And that you're rebuilding the walls that you may be king. І що ти будуєш того мура, бо ти хочеш бути їм за царя. You even have prophets appointed who can proclaim you as king when the time is appropriate. Ти навіть пророків понаставляв, щоб викрикували про тебе в Єрусалимі, говорячи, що ти цар в Юді, бо в той момент, коли це буде потрібно. So you need to come talk to us. Так що тобі прийдеться прийти з нами поговорити. That's called a threat. І це погроза. Look at John chapter 19 verse 15. Подивіться на Євангелію від Івана, 19 розділ. This is Pontius Вірш Pilate and the 15. Jews when Це- Jesus has been arrested. Це історія про Понтія Пілата, євреїв, коли Ісус був заарештований. 19 розділ, 15 вірш Івана. What does Pilate say to them? Що їм Пілат тут каже? Царя ли вашего распнули? Що? Царя ли вашего распнули? Они же кричали, что он... He says, I don't want to crucify your king. Они кричали, что он выдавал себя за царя. Вот, он и принял это как оно, Because the Jews accused Jesus of, like being как будто он такие... proclaiming he's the king of Judah. Right, and
Mark even tells us that Pilate knew it was envy that led them to bring him. В Євангелії від Марка говориться про те, що Пілат знав, він побачив, що вони замишляють на Ісуса, звинувачують його через заздрощі. But how did the Jewish leaders respond? Але як відповіли лідери єврейські? Нет царя, кроме Кесаря. There's no king but Caesar. Yeah. Well, Pilate, he's not our king. Caesar is. Пілат, аж він не наш цар Кесар. Well, you don't think Caesar's your king? Ти що, думаєш, що це Кесар, це не наш цар? Maybe Caesar needs to hear what you're saying here. Можливо, Кесар має почути, що ти тут нам говориш. See the veiled threat there? Ну, бачите, тут така завуальована загроза, погроза. It's similar also to what happened back in 2 Kings 18:26. І це схоже на те, про що говориться в другій книзі царів, в 18 розділі, 26 вірші. And the following verses. І в наступних віршах. The Assyrians surround the city, А сирійці оточують місто, and that representative of the Assyrian king comes out and speaks to the people in the Hebrew tongue. і їхній представник виходить перед євреями і починає єврейською мовою говорити. Це 4 царство. And the representatives Друга царів, of 4 царство. King Hezekiah say, "Speak to us in the Aramaic tongue. We understand that." А представники царя Єзикії кажуть, звертаються до нього, кажуть, ти можеш з нами по-арамійськи говорити, ми арамійську мову розуміємо. But he says, no, we want to speak in Hebrew so the people can hear. We don't want you misleading them about what's going on. І асирійський посланець каже, ні, я хочу говорити мовою такою, щоб ваші люди розуміли, щоб ви їх не надурили. It's an attempt to intimidate. Ну, тобто це така, і це спроба, це погроза. That's what the Jews were doing to Pilate. От це те, що євреї робили по відношенню до Понтія Пілата. That's what the Assyrians were doing Це to те, King що Hezekiah. асирійці робили по відношенню до царя Єзикії. That's what this man's doing here. І це саме те, що робить цей чоловік. He's trying to force Nehemiah to Він accept this намагається invitation to clear his name. Примусити Неємію прийняти те запрошення. But Nehemiah understood they intended to harm him in some way. Неємія ж розуміє, що вони мають намір йому причинити зло якимось чином. I don't know if that's harm him physically. Я не знаю, можливо, вони йому там фізично мали нанести якісь, Very possible. принести якусь загрозу. Ну, цілком можливо. Or just harm him in his reputation. Або, можливо, зашкодити його репутації. Must be something to this rumor or he wouldn't come talk to us all of a sudden. Можливо, от саме через це, через те, що могла піти якась чутка неправильна, можливо, він через це і уникав цієї зустрічі. You know, he didn't want to talk to us until we threatened to expose him. Now he's coming. Знаєте, от, ну, можливо, він не хотів себе виставляти в такому світлі, щоб люди сказали, от подиви, пішов з ними домовлятися. Could have been what was going on. Ну, можливо, саме це і мало місце. And then we have the attempt of Shemaiah, a Jew. А потім є ще одна спроба єврея Шемаї, Which is number 2 underneath the external opposition. і вона в нас в підпункті 2 в розділі зовнішнього супротиву, зовнішньої позиції. In verses 10 to 14, У віршах з Nehemiah 10 по says 14 Неємія каже, he found this man shut up in his house. що він знайшов цього чоловіка замкнутого в своєму домі. Which simply means that's where he was with the door closed. От він, це означає просто, що він там був з зачиненими дверима. Commentators have give you all kinds of speculation about this. В коментарях біблійних різних ви знайдете багато різних припущень стосовно цього. But I think it's just Nehemiah saying that's where he was. Але я думаю, що Неємія має на увазі просто, що він там був. Просто і все. Now he attempts to discredit Nehemiah by saying they are trying to kill you, let's go hide in the temple. І от він намагається Неємію залякати, говорячи, вони збираються тебе убити, давай сховаємося в храмі. Verse 10. В 10-му вірші. But verse 11, Але в вірші 11-му
What does Nehemiah say? Що відповідає Неємія? Имеет ли он право в храм заходить? He says, well, do I have a right to enter the temple? Exactly. Абсолютно. It goes back to his integrity. І все зводиться до його честі, знову таки. Just like he would not take the king's portion because of the oppression it would cause the people. Так само, як він відмовився від утримання, урядового утримання, бо це причиняло тягар народу його. He knows he has no right to be in the temple, therefore he will not go into the temple. Він знає, що він не має права входити до храму, тому він туди не йде. If they harm him, Якщо йому причинять якесь зло, нехай йому чинять зло. but notice what happened in verses 12 to 14. Зверніть увагу, що відбувається в віршах з 12 по 14. Then, Потім, after this thing is told him, після того, як йому це все донесли, and he responds, I can't do this, і він повідомили, і він відповів, я не буду цього робити. then Потім he realized their true purpose. він зрозумів їхню справжню ціль. Man's trying to get him to violate the will of God. Ці люди намагаються його звести, щоб він порушив волю Божу. With a selfish act От таким егоїстичним вчинком, and discredit him. і для того, щоб його дискредитувати. And he discerned three different things. І от він визначає три різні речі. One, Перше, the message he told him was not from God. це те, що вони говорили, це не від Бога. Second, Друге, the purpose was hostile toward Nehemiah. їхня ціль, яку вони переслідували, вона була покликана зашкодити Неємії. And third, І третє, it was the result of bribery on the part of the two enemies. це все було наслідком хабарництва з боку двох основних ворогів його. And do not miss that this man is a Jew. І от зверніть увагу, ось цей чоловік, Шемай, він єврей, But he's in partnership with the enemies. але він в партнерських стосунках з ворогами. So then verses 15 to 19, І от далі з 15 по 19 вірш. we have the walls complete. Тут говориться про те, як завершилось будівництво стіни. And the effect that it has on the nation. І вплив, Nations round about. який це мало на народи, які оточували їх. Notice verse 16. Зверніть увагу на 16-й вірш. When the nations heard the walls were finished, how did they react? Що коли всі народи побачили, що стіни відбудовані, що вони зробили? Bless you. Будь здоров. Мы поняли, что это Бог сделал. They have realized that God И в своих done it. глазах упали. And they fell down in their own eyes. Yeah, they realize Вони зрозуміли, this God is pretty powerful. що ось цей Бог, він потужний. Now, given the theology of the heathens, Знаючи теологію язичників, when a nation was conquered, коли народ якийсь був покорений кимось, that indicated the gods of the conquering nation were superior to the gods of the це conquered nation. означало, що боги країни-переможника сильніші за богів країни, яка програла. But what just happened to that theory? А що сталося з цією теорією тут і зараз? Given that theory, they should have not been able to rebuild the walls. Якщо керуватися їхньою цією теорією, то стіни ніколи б не повинні були бути відбудовані. Ну, если проиграли, то Because уже боги, if значит, they lost, слабые. then Не победят. their God is a weak God. Yeah. Тут какой-то парадокс. So it's a paradox.
But we just found out he's not so weak after all. Але ми щойно дізналися, що він не слабкий. And what the Jews told the Persian officials when they started to rebuild the temple the second time, І що what the Jews told? remember when they stopped rebuilding Пам'ятаєте, коли припинили відбудову, because they were afraid, бо боялися. and then Haggai and Zechariah started telling them, you need to build this temple. І потім Огій і Захарія говорили про те, що потрібно відбудувати храм. And so they restarted the building. І вони відновили будівництво. And that official came and said, who gave you the authority to do this? І прийшов до них якийсь начальник перський і сказав, звідки у вас, хто вам дав дозвіл? And they gave that На будівельні long роботи. explanation. І вони йому дали тоді таку розгорнуту відповідь. But part of that explanation was, Але частина того пояснення our God punished us because of our sin. заключалась в словах, що наш Бог покарав нас через наші гріхи. It wasn't the superiority of their gods. І це не питання того, що їхні боги сильніші. But it was the strength of this God, our God. Але що це силою їхнього Бога сталося, нашого Бога. Who allowed it to happen Який дозволив цим подіям статися as a punishment. в вигляді покарання. Questions, comments? Є запитання або коментарі? Ну, такое впечатление складывается, что I have an impression that кроме того, что Неемия, понятно, что он умный был, Nehemiah being very smart, у него еще свои люди he also были, had his которые own потом people ему тоже информацию доносили, то есть как бы на ход впереди. he had informers too, among the enemies, supposedly, that have delivered him, that have informed him of what the enemies are plotting against him, and he was kind of one step ahead. Possibly, yeah. Цілком можливо. Okay. Anybody else? Хтось іще? Ну, это можно дополнить то, что Клим сказал, то, что вот этот еврей Шимая, то есть как-то евреи общались с теми народами, которые жили вокруг. Shemaiah, this Jewish man, they had connections with the nations that inhabited that land. Sure. Besides Jews. Yeah. And their common dislike for the Jews kind of united all the other nations, yeah. І вони, на відміну від євреїв, вони були досить таки згуртовані, ці всі інші народи. All right. Notice it says they were finished in 52 days. Зверніть увагу, що написано, що закінчили будівництво за 52 дні. A lot of people hear that and think there is no way they could have done that. Багато людей, коли читають ці слова, то вони не вірять, як можна було за такий короткий час все зробити. Well, let's think about this. Але давайте зараз подумаємо про це. First of all, there's a large number of people employed in the work. Перш за все, в роботі задіяна велика кількість людей. And there's a well-organized system І існує добре організована система for distributing the needed materials доставки будівельних матеріалів, які необхідні, and also executing the work that needs to be done. і також в тому, що стосується роботи, виконанню робіт, які мають бути виконані. So you have a large number of people Тобто є working велика кількість людей, які in працюють an organized fashion. організованим чином. The walls were probably not completely broken down in every part. Стіни, скоріш за все, вони не були повністю зруйновані до останнього каменю. And so they only needed repairing. Тобто деяка частина стін, вона потребувала тільки ремонту. And at least some of the material, if not most or all of it, was right there І at hand. велика частина матеріалу необхідного, не весь, але якась частина, була присутня там біля стін. Also, Nehemiah and his companions constantly stimulated the people to persevere. Неємія і його помічники, його компаньйони, вони постійно людей стимулювали до ефективної роботи.
if things began to grow discouraging, they would do what they could to encourage. І якби люди зневірялися, то вони б робили все для того, щоб людей надихнути. And then at some point, as they were building, І в якийсь момент в процесі будівництва, the closer they got to finishing, що ближче вони наближалися до завершення, what's the psychological effect on people? то який це складало психологічний ефект на людей? Wow. It's an enormous effect. Видели результат They would do their best to finish, to see the result of the work. When you start, you look at all the work and think, oh, Коли all починаєш this work. і дивишся на весь фронт робіт, який тобі треба зробити, думаєш, ой, мамо рідна, скільки роботи треба. But as you get closer to, as you get maybe a third of the way done, А потім навіть зробивши третину роботи, it's like, we accomplished quite a bit. глядаєш і дивишся, але ж ми багато здійснили. And you get half done. А потім половину, Hey, we're making progress. думаєш, о, прогрес якийсь. Then you get 2/3 finished. Потім 2/3 завершено. And so we're almost done. І думаєш, вже майже закінчили. And there's motivation to keep going at that point. І є мотивація продовжувати працювати. So when they started to get discouraged, І щойно люди починали зневірятися, Nehemiah and the other leaders made sure that they stayed stimulated. і інші лідери, вони робили все необхідне для того, щоб їх простимулювати до роботи. They stayed encouraged. І от вони, і люди були спроможні здійснити роботу. And then, according to people who've gone through all this and tried to come up with the figures, І потім деякі люди, дехто цей весь матеріал попрацювали і там підбили якісь там підсумки по цифрам. what's the conversion of a yard into meter? What's 80 yards? Ярди, скільки ярдів в метрі, чи метрів в ярді? Just a second, I have a converter. I thought you did, that's why I asked. Okay. I should have asked you earlier. But I didn't. 1 yard. Okay, 1 yard is 91 centimeters. About 1 meter. I would say. So 80 yards would Один be метр це 80, 1,9. 80 yards is okay. 73 meters. 73 meters, all right. 80 ярдів це 73 метри. So they have concluded, these people who've done all this work, І ось люди, там хтось взяв і підрахував, скільки роботи взагалі зроблено було. that they divided up the sections to be worked on Щоб стіна була поділена на частини, умовно, into 40 sections. на 40 різних частин. Вся стіна, весь мур міський. And each section І кожна така секція, кожна частина was about 73 meters. була завдовжки 73 метри. Now 73 meters is not all that big when you're building a wall. 73 метри – це не так уже й сильно багато, коли будуєш цілу стіну. I'm not suggesting it's small. Я не скажу, що це небагато взагалі. When you think about the entire wall Але коли подумаєш про всю стіну, around the whole city, навколо всього міста, what's 73 meters? що таке 73 метри? It's not much. And when you have a lot of people working А too. якщо багато людей працює над цим, Можна за пару місяців. you can do it in a couple of days. Yeah, a little longer than that because you got to carry your sword with you. Може довше трохи, бо тобі ж потрібно ще меча з собою носити постійно. But they were able to. Але вони були спроможні. And of course, keep in mind what day couldn't they work. Пам'ятайте про те, що в один з днів вони не могли працювати. I would guess that they probably did not work on the Sabbath day. Я думаю, я припускаю, що, мабуть, таки в суботу вони не працювали. That's speculation on my part. Це взагалі припущення з мого боку. But given what Nehemiah says about the Sabbath later, Але зважаючи на те, що Неемія говорить про день суботній пізніше по тексту, and you had priests doing some work on some major sections. І знаючи, що священники будували своїми руками якусь частину стін, I'm guessing they would not я work on припускаю, що Sabbath. вони в суботу не працювали.
So they could have been done much sooner maybe if they did not work on Saturday. Тобто, якби вони працювали в суботу, то можливо навіть і швидше. So if I were to ask you on the test, how could the people rebuild the walls in 52 days? Тому коли я вас в тесті запитаю, як люди могли відбудувати стіни всього-навсього за 52 дні, About 4 or 5 points there. там є 4 чи 5 пунктів, моментів таких. I wouldn't expect you to tell me that each section was 73 meters, but Ну, я може не буду очікувати, що ви мені напишете в тесті, що кожна секція була 73 метри, але you might want to tell me they had it broken, they had the work divided into small sections on the wall, so no one had an Да. overwhelming amount of work to do. ви можете згадати просто, що ця стіна була розбита на, ну, умовно на кілька секцій, і люди працювали ну, у них була своя робота, свій фонд роботи призначений. A large coordinated workforce. І дуже серйозна координаційна робота. And not every section of the wall needed to be completely rebuilt. І не вся стіна повинна була бути з нуля побудована. And there was constant encouragement for the people to work. І було постійне підбадьорення для людей, які працювали на будівництві стіни. And Yuri needs to speak in 2 minutes, so I guess we А better Юрію start. потрібно через 2 хвилини говорити, тому, напевно, треба We'll зупинитися. take about a 10-minute break after 10. У нас буде 10-хвилинна перерва після Чепова. Якщо Треба слово кажуть, якось до Чепова. Нічого не використовуйте, нормальне наше слово. Чепов? Чепов, так. Ну, каплиця, ну не каплиця, не каплиця. Devotional. Я думаю, якщо на кожну людину по 3 метри, так це не буде. На кожного по 3 метри. Да, десь так. Подивлячись, яка висота. І звідки руки ростуть? Захватка на метр 8. Бо з мене такий будівельник, що мені і пів метра. All right, any questions? Є запитання? Запитання. We will have to be very busy after lunch so we can get this done. Нам після обіду доведеться добре попрацювати, щоб закінчити. So you can have your test tomorrow. І щоб завтра ви змогли написати екзамен. Will we take test in class? Probably. Імовірно. I don't know. Я от не знаю. It's better if you can take it in class. Буде краще, якщо ви тут. А він більше не по часу, чи Will it take more time than the previous test? Shouldn't. Не повинен більше. These similar tests. Так, вони дуже схожі, подібні. But we have a lot of material in Esther to try and cover. Багато матеріалу по естер, який нам потрібно So I might give you. завершити. I may assign it as take home tomorrow. I haven't decided. Я не знаю, я ще не вирішив, можливо, я вам призначу як See if we have- домашній такий екзамен. See how much we have left to do after today. Побачимо, скільки в нас залишиться після сьогоднішнього дня. All right, there was an additional problem came up, Значить, була ще одна додаткова проблема, яка виникла. verses 17 to 19. Вірші з 17 по 19. A lot of the nobles were sending letters and receiving letters from Tobiah the enemy. 6:17 to 19. 6:17 по 19. Серед шляхетних людей були там люди, які писали, ішли до Товії. And notice, let's see, the English says these nobles were pledged to him. І написано, що, принаймні в англійському перекладі написано, що вони заприсяглися йому.
trying to look up this word pledged. 18-й вірш. Заприсяжений. Заприсяжений приятель. В українській Біблії написано. А як там в російській? В клятвенном союзе. В клятвенном союзі. It's pretty much the same in Russian. Let's see, and Judah had sworn. Russian says sworn union with him, or Yeah, so they and Ukrainian has to say that it's a pledged friends. Okay. So they'd made a pact, in other words. Тобто, ну, іншими словами, у них заключений був пакт. And why had they done that? Чому вони це зробили? Because Тому що he was son-in-law of one of the Jews. він був зятем одного із євреїв. Verse 18. У 18-му вірші сказано. And so they're trying to then represent him before Nehemiah as, hey, he's a pretty good fella. І вони намагаються його перед Неємією виставити як, ну, такого хорошого хлопця. And then they're also reporting on Nehemiah І вони, back to Tobiah. і вони також доносили Товії про Неємію, повідомляли йому про нього. And he was trying to put Nehemiah in fear. А він намагався залякати Неємію. I think this is Nehemiah's way of, or the writer's way of letting us know there was a lot more than what he's told us about in detail going on. Я думаю, що з таким чином автор книги намагається донести нам, що, ну, насправді було значно більше всього, що відбувалося, ніж описано. When you read through this list, Коли читаєш оцей весь список, and then you read through the names of the people working on the wall, і потім читаєш імена людей, які працювали на стіні, there's at least one man who's working on the wall whose family is working for Tobiah. є принаймні один чоловік, який працює на стіні, і його сім'я працює на Товію. So he has a lot of things going on here trying to work against him, but God still. Є багато таких факторів, які працюють проти Неємії, але все одно Бог продовжує. But God still worked with him, and the good hand of God was still upon him, just like with Ezra. Перебувати з ним, і от добра рука Божа так само на Неємії, як і на Езрі. So he has had a lot of adversity to overcome. Тобто у нього він стикався з багатьма перепонами. But he continued to trust God and continued to do the work. Але він продовжував довіряти Богові і продовжував здійснювати його труд. And you might put Proverbs 28 verse 4 right there. Я думаю, що вам варто звернутися до приповістей Соломонових, притчі 28:4. I would quote it for you, but I'd rather read it. He who forsakes the law praise the wicked. Ті, хто залишає закона, хвалять безбожних. But he who keeps the law, А ті, хто закон береже, contend with them. на них буряться. So what's that say about these people helping Tobiah? Ну, і ці слова фактично описують людей, які допомагають Товії. They're not keeping the law. Вони не дотримуються закону. And so they're helping the wicked. І вони допомагають фактично лихим. But Nehemiah was contending with them. He's trying to keep the law. А Неємія їм противиться, він намагається навпаки, він намагається дотримуватися закону. It basically comes down to this. Either you're with God І фактично зводиться до цього. Або ти з Богом, or you're against God. або ти проти Бога. There's no really third option. Немає третього варіанту. So now we've reached the point in the book А тепер ми досягли точки в книзі, where Ezra has finished the wall. коли Езра закінчує будівництво стіни. And so we now transition to a new beginning in this book.
Езра, Нehemiah. Nehemiah, I'm Да, sorry. Нehemiah, пробачте. Я на автоматі. I said Ezra, my apologies. Так, я вибачте, я подумав, я щось не Езра був з думка. I did once preach half about Esther and half about Ruth one Sunday, and people kept going back and forth in their Bibles. I thought, what's wrong with it? Якось в неділю я проповідував, півпроповіді в мене було про Естер, півпроповіді про Рут. І люди так шарахались там з однієї книги в другу і думали, що з ним не то. And when we sat down for lunch, my wife said, А okay, потім ми за обідом, мені дружина каже, were що you ж, preaching about Esther or так are you ти preaching about про Ruth? що проповідував? Про Естер чи про Рут? Ну буває так, щось заклинює. But it was not as bad as a friend of mine. Павел. Але це не, навіть ця історія, вона не така жахлива, як та історія, яка трапилася з моїм приятелем. Do you know here about Tarzan? Чули, да, про Тарзана? You know, they know? Я. A friend of mine was preaching on Samson, От мій друг один проповідував про Самсона. called him Tarzan. І називав його Тарзаном. А почему так сложилось? Not on purpose, but, you know. Взагалі не цілеспрямовано, ну так от Маугли. заклинило. Ну, а как у нас студент был, ну, послание к филистимлянам. Тоже посланники. One of our fellow students, he said that there was a letter to Philistines, not Philippians. Откроем послание к филистимлянам. Well, Thessalonians, because in Russian it's Thessalonikisim and Philistine. Well, the brain doesn't always work like we want it to. Ну так, мізки інколи працюють не так, як ми хочемо, щоб вони працювали. So since we finished the walls, Nehemiah's finished them. Вже закінчили, да, ми закінчили, Неемія Gets the закінчив gates стіни. set in there, І встановлені вже ворота. but now he has a responsibility І тепер у нього є відповідальність to protect захищати what has been accomplished. те, що було здобуто. The remainder of the book І залишок цієї книги, will be dealing with this theme. він обговорює якраз цю тему. So now they need new organization. І тепер їм потрібна нова організація. 7:1-3. 7 розділу Неемії, з 1 по 3 вірш. So is she here to meet Denise? Валентина Володимирівна, ви хочете з нами посидіти послухати? Да, да, я Чи пришла вас специально. висунути? Oh, Я okay, специально that's пришла fine. послушать. Да, все нормально. No problem. All right, so in 7:1-3, he appoints some officials. З 1 по 3 вірш він призначає зверхників, да, от, начальників. They have gates, they have walls, they have У protection. них вже є стіни, у них є ворота, є захист, But you need someone to take care of them. а тепер потрібен хтось, хто про них попіклується. So it was the duty of doorkeepers to keep watch over the house of God. У відповідальності doorkeepers, придверні, да? Придверні в цьому розділі це люди, які відповідали за храм, за ворота храму. Well, they call them gatekeepers, I'm sorry. This is a quote from somebody else. Well, I was looking Yeah. for the proper word in Ukrainian. So it's their responsibility to watch the house of God and to open and close the gates І of вони the були temple відповідальні courts. за відкривання і закривання дверей в храмі. Ну, в певний час See призначені. 1 Chronicles 9, В 17-19. в першій книзі Хронік, 9 розділі, 17 по 19 вірш. And 2 Chronicles 26, 12-19. І second first. First, I'm І sorry. перша книга Хронік, 26 розділ, з 12 по 19 вірш. And then you'll notice there are singers and Levites appointed to assist the priests. І також призначені співаки та левіти, які мали б допомагати священникам. This was ordinarily not what they were doing. Зазвичай це не те, чим вони б мали займатися. But under the special circumstances of this time, Але за особливих обставин цих часів
he also commits these tasks. Він також призначає, вони також мають виконувати і такі ролі. And then he puts a command structure in place. І потім він призначає зверхників, командирів, Of his brother, свого брата, and then also the ruler of the English has citadel, or probably the army. і також зверхника твердині, да, цитаделі. Ну, можна сказати, армії, скоріше за все. Now keep in mind your gates Ну, пам'ятайте про те, що ворота, aren't брами, much good if there's nobody guarding them. від воріт, від брами толку мало, якщо їх ніхто не охороняє. I've noticed on some of the apartments they have Я звернув увагу, що в деяких квартирах a lock on the door to come inside. є замок на дверях. You need to push numbers in, then the door. Кодовий замок. Да? І потрібно нажати правильні цифри для того, щоб він відкрився. But if you leave the door open, Але якщо двері залишиш відкриті, then anybody can go in. будь-хто може зайти. So same idea. І ідея така ж сама. So these people were there to see who is coming and going. Вони контролюють брами для того, щоб бачити, хто заходить і хто виходить. Are you familiar with the Great Wall of China? Ви чули про Велику Китайську стіну? According to history, it was Відповідно з історією, penetrated by the enemy on at least 4 occasions. вона була подолана ворогами принаймні 4 рази. Because the gatekeepers were Через те, що ці привратники bribed. їм давали хабарі. So your walls and your gates are only as good as the people who protect them. І Guard them. стіни і брами захищають рівно стільки, скільки захищають їх люди. So they were given specific instructions as to when to open and close the gates. І ось їм, цим привратникам, придверним, їм видані спеціальні інструкції, коли саме відкривати і коли закривати двері. They were to open them later in the morning. Відкривати їх належало пізніше, пізнього ранку. If you open them too early, Якщо відкриєш їх надто рано, you provide the enemy an opportunity to come in while the city is still asleep and unprepared. ворог може увійти тоді, коли місто все ще спить і погано приготовлене до зустрічі ворога. And then if you close and lock the gates without guards on duty, І якщо закрити двері і залишити без охорони, enemies might have an opportunity to come in unnoticed. у ворогів є можливість зайти непоміченими. So these are important appointments that he's making. І ось ці призначення, вони дуже важливі. And he didn't make the appointments before now because they needed to get the walls and the gates rebuilt. Not До цього моменту ці призначення не здійснювалися, тому що стіни були не завершені. So now it's time to take care of this other problem. І зараз якраз час попіклуватися про ці всі інші додаткові проблеми. Then we have another Потім ще маємо problem. ще одну проблему. Some people call it crisis. Дехто називає цю проблему кризою. They need to repopulate the city of Jerusalem. Їм потрібно знову заселити Єрусалим. Look at verse 4. Подивіться на 4-й вірш. You have a very big city Велике місто and very few people in it, і зовсім мало людей. and very few houses. І мало будинків. He's not saying there are no houses. Він не каже, що взагалі немає будинків. He's just saying not very many. Він каже, що їх просто не дуже багато. Imagine this city if it Уявіть собі це місто. about 200,000 approximately in the city population. Very certain. От в Білій Церкві близько 200 тисяч населення. Imagine if it were only about 30,000. Уявіть собі, що було б, якби тут було всього-навсього десь близько 30 тисяч. What would be happening to most of the property? Що сталося б з усім майном, яке залишилось? What happens to an apartment if no one lives in it for a long time? If it's abandoned, it will go bad. Yeah, it deteriorates. Воно буде псуватися. There's no one there to maintain it. Не буде нікого, хто б за ним піклувався.
So they need people to come and І потрібні occupy були Jerusalem. люди, які перебралися до Єрусалиму і заселили б його. And so they go back through the list of people who were there before. І вони звертаються до списку, до перепису людей, які прийшли перше. The people who came under at the first of the book of Ezra. Хто повернувся за час подій, описаних на початку книги Ездри. That has Ezra chapter 7 verse 6 through 73. В 7 розділі з 6 по 73 вірш. If you compare this list with Якщо Ezra's list, порівняти ось цей список в Неємії із списком в книзі Ездри, you find some differences. ви побачите певну відмінність. Some of those differences can be accounted for in mistakes made by the people copying the text. Деякі з тих неузгодженостей, вони можуть бути спричиненими тим, що люди, які переписували ці тексти, вони допускали помилок. Have you ever tried to handwrite a long passage from the Bible? Ви намагалися коли-небудь переписувати великі частини уривків із Біблії? You ever make any Когда mistakes? учили стихи. When we would memorize Ну, небольшие. verses, Yeah. but still those passages were not very big. Well, imagine trying to copy the whole book of А уявіть собі, що Ezra, потрібно переписати цілу книгу Ездри. or just Або that second chapter in Ezra, або хоча б другий розділ with Ездри. all З those усіма names. тими іменами. It's, you know, sometimes I'll read a passage and then Інколи я читаю уривок і I'll try to write some of it from memory and I'll намагаюся з пам'яті там щось записати use the wrong word і використовую неправильне слово or I'll misspell a word. або неправильні букви. Some of it could be counted to that. І деякі із таких розбіжностей можуть бути спричинені саме. Sometimes when you copy numbers, Інколи, коли переписуєш числа, especially with Hebrew, особливо гебрейські, easy to just make a mark that doesn't belong or omit a mark that does belong and change some of the numbers. легко поставити неправильну там чорточку і зміниться все загальне число. But that doesn't change the meaning or Але це не the змінює doctrinal teaching of the book. значення або доктринальне вчення книги. Also, Також the scribes who kept the public records книжники, які вели такі переписи, would be updating them from time to time. їх обновляли час від часу. So Ezra 2 lists all the names of those people who set out with Ezra. Ездра в другому розділі описує, перелічує людей, які були з ним. It's quite possible that more people joined up later. І цілком ймовірно, що деякі люди долучилися пізніше. For example, Ezra 2:2 lists 11 leaders. Наприклад, в другому вірші другого розділу Ездра перераховує 11 лідерів. But Nehemiah 7:7 gives 12. А Неємія їх перелічує 12. And so, you know, it's just, that's another possibility as to how some of those differences can be accounted for. Це ще один з варіантів, чому є такі розбіжності. Where are those leaders in Nehemiah? Nehemiah 7:7 is where some of them are. 7-7, принаймні дехто з них. Зарвав, Ісус, Неємія, Азарія, Yeah, these are came just. Ну так тут 12, 7. А 12, а у Ездри 11. And in Ezra, there's 11. Ezra 2:2. Другий розділ, другий вірш Ездри. Расследование понадобилось. So beginning in 773, the latter part of that verse through chapter 8, verse 18. Окей. Спочатку, значить, перше прочитання закону
в 7 розділі з 73-го віршу по 8 розділ 18-й вірш. We have the first reading of the law. От вперше вони читають закон Ездра. Це в книзі Неемії. 7.73 до 8.18. You look at chapter 8, verse 1. І подивіться на перший вірш розділу 8. We come to the 7th month, 7 місяців. verse 1. That's last verse of А в chapter 7. 73-му вірші. 7-й місяць настав. So chapter 8, verse 1 says they come together as one І man. в 8-му розділі, в першому вірші сказано, що весь народ зібрався як один чоловік. They came together with Вони зібралися in a united purpose. об'єднані метою. Where I was here. Now, it's the first day of the 7th month. Це перший день 7-го місяця. Does that sound familiar? Вам це ні про що не нагадує? Праздник. А фест? Фестивал? No, not the festival. Yeah. Look at Leviticus 23:24. Левіт 23-24. Праздник труд, священное собрание. It's a special festival. Yeah, special day. Особливий день. And also Numbers 29:1. І також числа 29:1. Notice it's a holy day. Зверніть увагу, це священний день. Special day. Day set Особливий apart. день. День відділений. 7th month was very significant for the Jews. 7-й місяць був надзвичайно важливий для євреїв. They're going to have the Festival of Tabernacles will take place that month. В цей місяць відбувається свято кущів, The special festival of the trumpets. особливе свято труб, сурмлення. The Day of Atonement will be observed. День викуплення також дотримувався. So it's probably the holiest month they have. І напевно, з усіх місяців це найсвятіший день. Can you remember anything else that happened on the first day of the 7th month? Можете пригадати, що ще трапилося з 7-го місяця першого дня? Sounds like a good test question, by the way. Да, до речі, хороше запитання для екзамену. Think back to the book of Ezra. Згадайте книгу Ездри. People first returned to the land. Люди спочатку повернулися до землі. What was the first thing they did? Що перше, що вони зробили? Алтарь поставили. They have put the altar. They rebuilt the altar. Вони відбудували вівтар. And they dedicated it and started using it. Потім посвятили його і почали використовувати. On the 7th month, the first day. 7-го місяця першого дня. Ezra 3:1-3. Ездра 3, з 1 по 3 вірш. Now they're gathered together Вони on this зібралися first day в перший день for the reading of the law. для того, щоб прочитати закон. They're not at the temple. Вони не в храмі, They're in an area where it's much bigger, so everyone can come together in the place. вони на території, яка значно більша, бо всі можуть зібратися. Now, there's no sacrifices being offered Жертви не приносяться, in connection with the reading of the law. Принаймні в тому, що стосується зачитання закону. Therefore, they don't have to assemble at the temple. Тому немає потреби збиратися в храмі, They assemble in this place і instead. вони збираються в іншому місці. Now, it says that they gave the sense of what was read when they read the law to the people. І сказано, що смисл загальний, що було донесено, коли читали закон людям. They built a large platform. Вони збудували велику платформу. And Ezra's up there. Езра був
на And горі he цієї has people on платформи. his right and his left who are going to assist him in this reading of the law and then giving the sense of it. По праву і по ліву руку від нього стояли люди, які мали йому допомагати читати закон і роз'яснювати його. Now, when it says to give the sense, Коли сказано, що доносити смисл, it means to declare or clarify. це може означати або виголошувати, або пояснювати. So they weren't simply reading it, Тобто вони не просто читали, they were also explaining it вони to a також certain extent. пояснювали його в якійсь мірі. And some of the need to do that is probably because І причина, чому вони повинні були це робити, напевно, полягає в тому, що languages go through changes. мови змінюються. If they're a living language, if people are still speaking them. Якщо мова жива і люди нею розмовляють, For example, то вона змінюється. Наприклад, when the King James translation was made in English, коли був зроблений переклад короля Якова на англійську мову 1611, в 1611 році, there was an English word that meant було англійське слово, яке означало to prevent. Запобігати. Today, Сьогодні, 2015, в 2015 році, this same word оце means те саме слово означає to allow. дозволяти. Which word is that? Is it let? Let. L-E-T. So I'm reading my King James Bible, От я читаю книгу переклад короля Якова, and Paul is telling the Romans, і Павло каже римлянам: I have wanted to come to Rome, я хотів приїхати до Риму, but Satan але диявол, сатана, let me. дозволив мені. I don't know what this word meant in 1611 at that time. Я не знаю, я можу і не знати, що це слово в 1611 році означало. І от я думаю собі, Paul wanted to go, Павло хотів іти, and Satan was going to allow him. а сатана йому збирався дозволити. And so Paul got to thinking, if Satan wants to allow it, there's a problem, I better not go. І Павло, напевно, подумав, що оскільки сатана дозволяє, значить, може мені не треба йти, може в цьому якраз проблема. Not what it meant at all. Ну, це не те, що означало взагалі, що малося на увазі. Well, the original Hebrew Old Testament was written, the law of Moses was written about 1400 approximately. Оригінальний, закон Мойсея був написаний десь приблизно в 1400-х роках до Різдва Христова. If it didn't change, it's like, still there are some words that we just do not understand. Right. And some of that may be because they didn't understand it when they made the translation from the original language. Так, можливо, самі перекладачі не розуміли смислу також чогось, коли перекладали з оригінального. Sometimes translators, if they don't know what a word means, Інколи, коли перекладачі не знають значення слова, let's just make a new word. вони просто придумують нове слово. We'll just turn it into the spelling for the language and we have a new word. You'll translate? So when we preach, any lesson in this for us when we preach? Когда мы проповедуем, когда слушаем, проповедуем, What do you think? что вы думаете по этому поводу? Когда мы слушаем, Когда есть возможность, тогда и проповедуем. We need to help people understand it. Мы должны людям помогать понимать. So we need to be we need to be cautious about Потрібно using бути обережними, words people may not understand. слова, які люди можуть і не зрозуміти. In the U.S., preachers can be very bad about using big theological words. Проповідники грішать використовуванням таких великих теологічних слів, богословських. But
if only the preacher understands what it means, Але якщо проповідник розуміє, що це означає, that's not good. тільки проповідник, то це не добре. So we want to help people to understand. Тобто ми хочемо, щоб люди розуміли. Questions, comments? Є запитання чи коментарі? Ну, Иисус нормально же список Исаия читал. И Вот. Евнух даже это. Jesus didn't have a Series. problem reading the you know what Isaiah, you know True. right, and that eunuch from Damascus, he had no problem understanding. Ну, в Деяниях. You know, in Со Acts. списком Исаия. тоже. Well, he had some problem understanding the application. Да, ну в нього була проблема з тим, що він не розумів, як застосувати. Ну, мы как раз и помогли. Well, but he was helped. He was Yeah, he had assisted. some divine assistance У there. нього була та божественна He had an допомога. inspired apostle to help him understand. Йому натхненний апостол допоміг. But I'm just, it's just to point out that Ну, я хотів би просто вказати, що not all of it would change. не все, звісно, змінюється. Sometimes you have some subtle changes that if they don't understand what that word meant originally, it can help to misunderstand something. Просто інколи бувають якісь такі зміни, ну, якісь другорядні, не такі важливі, але відсутність розуміння значення слова може вплинути на сприйняття. Of course, when we preach too, we need to help people Коли ми understand the проповідуємо, application of what we're preaching. Ми маємо прагнути людям пояснити застосування. They need to understand Вони what повинні this means for розуміти, them що це означає для них in their daily lives. в їхньому повсякденному житті. I used to think that, well, if I just preach what it says, they'll make the application. Я от раніше думав, що якщо я буду просто розказувати все, що буквально що сказано, ну, цього достатньо буде для того, щоб люди могли застосувати. Not in many cases. Але в більшості, в багатьох випадках це не працює. And if you don't give them the application, then you've just given them some nice information that doesn't affect their lives. А коли даєш просто, якщо не даєш, ось не пояснюєш, як застосовувати, то просто даєш інформацію, якусь приємну інформацію, яка не змінює життя людей. Okay. In verses 9 to 12, we find out Віршах з 9 по 12 знаходимо, that when the people heard the reading of the law, they started weeping. люди почули читання, зачитане слово, вони почали плакати. Probably due to them realizing Можливо, через те, що вони зрозуміли, they are still not living in the way God would have them to live. що вони все ще не живуть так, як Бог хоче, щоб вони жили. But Ezra and the Levites Але Езра і Левіти, told the people, no, this is not a time for weeping. This is a day of celebration. вони кажуть людям, зараз не час плакати, зараз час святкувати. It was a day for celebrating the joy that they have in their fellowship with God. Це час святкувати радість спільноти, яку вони мають в Господі. And he tells them that they І need to він каже go їм, що and вони мають піти celebrate with food і відсвяткувати and з їжею beverages. і з напоєм. And if there are people in the congregation that Якщо є don't люди have what they need to В celebrate, громаді, яким чогось бракує, які бідують, then those of you that have it, give to them so that they may also rejoice. то ті, хто мають їжу, нехай поділяться, щоб і ті інші також могли радіти. Are you familiar with the passage in Ecclesiastes that says there's a time and a season for everything? Ви ж знайомі з уривком із Еклесіаста, де говориться, що для всього свій час. Well, this is the season not for, Це час не mourning. для смутку. this is the season for celebrating what God is doing for Це us. час для святкування того, що Господь чинить. When will be the day for mourning about sin? Коли настане час на час сумувати про гріх? Коли це запитання? Коли що? Коли настане час сумувати за гріхи? What did the people do on the Day of Atonement? Що люди робили в день викуплення? Постілі. They would fast. They would fast, which literally in the Hebrew says they would afflict their souls. Буквально це, що вони
терзали собі серця, да, от в такому плані. Because that was the day of Бо це remembering був sin. день згадки про гріх. That was the day for weeping over the sin and Це- offering the sacrifice for the sin. Ото був якраз день для того, щоб плакати за свої гріхи і приносити жертву. But on this first day, Але в цей перший день celebrating святкування. joy in their fellowship with God. Радість спільноти з Богом. Then in verses 13 to І 18, потім з 13 по 18 вірш they continue reading from the Word of вони God. продовжують читати зі Слова Божого. And notice what it says at the end of verse Зверніть увагу, 13. що він каже в кінці 13 віршу. They gathered together with Ezra, the priest, and the Levites for what purpose? Вони збираються з левітами, вчителями і Езрою. Да, для чого? What does it say? Що там сказано? Кінець 13 віршу. Hopefully it says to understand the words of the law. Чтобы изъяснять слова закона, To чтобы explain the пояснять. to explain the to explain. Right. Memorizing scripture is good, Запам'ятовувати писання це добре, but it's not enough. але цього недостатньо. We need to understand it, Ми маємо розуміти його, how to make the application. як його застосовувати. What does this mean for my life? How Що does, це означає для мого життя? how does God want me to live based on what this says? Бог хоче, щоб я жив у відповідності з тим, що написано. I read somewhere Я десь читав, that one of the former Soviet leaders, це слова одного із колишніх совєтських лідерів, Brezhnev, Брежнєва, had memorized the books of Matthew, Mark, Luke, and John. що він вивчив на пам'ять, що Брежнєв вивчив на пам'ять всі 4 Євангелії. As a child, the nuns would give him a Будучи- piece of candy for Коли every він був passage. to дитиною, memorize. йому там монашки давали цукерочку за кожен вірш. But did it help him any? Але чи це йому допомогло? Приблизно так. Might have given him bad teeth from all candy. Може, це в нього зуби зіпсувалися. Может, Це он Сталін? анекдоты Може, це рассказывал? Сталіна не Брежнєв? Анекдоты шли Брежнев. Сталін же ж був закінчував семінар. Ну, It was учився. about Stalin. Stalin he was studying at the Недоучка. seminary. Пару лет в семинарии. He had spent a couple of years in seminary, so he could, maybe it was about Stalin. It's hard to imagine Brezhnev, remembering for gospel. Важко уявити, що Брежнєв пам'ятав. No, what I read it was Brezhnev, but О. Да. Да. Он до революции маленьким был. as I'm trying. Was Brezhnev old enough to predate the Well, revolution? Brezhnev was a little kid before the revolution. Yeah, so he was learning this before the А, ну revolution. там, да, мабуть, можливо, Брежнєв. But my point is, Але от що я маю на увазі? he memorized it, Він їх то вивчив, but he didn't understand how it should be але applied to він his life, не зрозумів, як його застосувати до свого and життя. so it did him no good. І йому користі це не принесло. So it's good to get people, encourage people to memorize scripture, Добре людей заохочувати вивчати писання, but we need to be certain they understand what it means as well. але потрібно розуміти, що важливо пояснювати, що це означає. I'll give you an example from a place I preached. Я хочу вам дати приклад розказати про один приклад. I would ask people, what is faith? В одному місці, де я проповідував, я запитав людей, що таке віра. And they will quote for me А мені цитували Hebrews 11 verse 6. Євреям 11:6. That's good, Ну, добре, but але what's that mean in your life? що це означає в твоєму житті? Ну да, тут слово сказала, пояснить. The personal application of faith Особисте застосування віри. is a trust in God Це віра в Бога, that acts on His will, е, that acts upon His will. і це довіра Богові, яка діє на Його волі. When you read through Hebrews chapter 11, Коли читаєш Євреям 11 розділ, by faith Noah вірою Ной did what? зробив що? Built an ark. Побудував ковчег. Personal application of his faith Особисте застосування його віри fits the definition of Hebrews 11:6. підходить до визначення 6 розділу 11 вірша Євреям. But to put it active in your life, you
Але для того, щоб застосувати його в своєму, пустити його, розробити його активним, дієвим в своєму You житті, do something. має щось зробити. Хорошая проповедь. It's a good sermon. Yeah, absolutely. Абсолютно. Авраам там верой. Abraham Ну, праведность. sojourned in a foreign country. Да, от він вирушив до іншої країни. Let's see, what are some of the others in there? Ну что, хотел Исаака, мог уже Isaac. спалить, Right? He could have burned Isaac. которого так давно Yes, ждал. he, by faith, Abraham offered Isaac. Да, вірою приніс Ісаак. Да, в Новом Завете по вере многим чего удалось. In the New Testament, a lot of people have acquired a lot by faith. Yes. And many people Багато людей, who believe in God and want to be Christians які вірять в Бога і бажають бути християнами, do not understand this aspect of faith. вони не розуміють цього аспекту віри. Because sometimes we Well, act even when it doesn't make sense to us. Інколи ми маємо діяти навіть тоді, коли для нас це немає сенсу. Abraham offering Isaac. Авраам приносить в жертву Ісаака. How long did he wait for Isaac? Скільки він чекав Ісаака? 100 лет. 100 years. Well, Ну, меньше. from the time God said he would have a child. З того часу, як Бог йому пообіцяв. 20, 23. I was thinking 25. 25, мені через голову крутиться. So he waits all these years. І от він чекає весь цей час. Isaac's born. Ісаак народжується. Now God says, okay, І go тепер Бог offer him каже, as a sacrifice. а тепер Бог каже йому, а тепер принеси його в жертву. And Abraham says, Авраам каже, what? що? Abraham said, okay. Авраам каже, добре. Denton? Дентон. Denton would have probably said, Дентон, мабуть, сказав би, would you please repeat that? I don't think I understood. ти не міг би повторити, мені здається, неправильно зрозумів. Not Abraham. Але не Авраам. Complete trust in God. Повна довіра Богу. This is my opinion, От моя думка, which 4 or 5 grivna will get you coffee with my opinion. і, я, звісно, своєю думкою можу вам там, за 5 гривень кави купити. But my opinion, many Але- people do not understand Але baptism багато людей не розуміють хрещення. because that does not make sense to them. Бо для них воно воно нелогічне. Believe? Yeah, I understand. Вірите? Так, я розумію. Repenting? Sure. Каятися, так розумію. Confessing the sin? Визнання гріхів? Так. Baptism? Хрещення? How does making me wet have anything to do with this? Як те, що я намокну, яке відношення має те, що я намокну з тим всім? Well, initially it's because God said do it. Взагалі, з самого початку, це тому, що Бог нам сказав зробити. But we understand Але ми Romans 6, 3, and 4 and other passages розуміємо in that connection. інші місця в Писанні, Римлян 3 розділ. Not sure how I got that far away on this, but anyway. Yeah. So we need to help them to understand it. Тому потрібно допомогти людям розуміти. Now, one of the additional things they learn is Одне з додаткових понять, яке вони дізналися, they've not been observing the Feast of Booths or Tabernacles correctly. це те, що вони неналежним чином дотримувалися святкування кущів. Look at verse 14. У вірш 14 подивіться. Жили в кущах. They live. Yeah, but they lived in tents or tabernacles. I have a National Geographic magazine У мене є журнал National Geographic, where some Jewish people living in New York City випуск, який говорить про людей, про євреїв, які живуть в Нью-Йорку. will build tents on the fire escape. І вони от на балкони із пожежними драбинами, і вони там будують собі палатки. Do I need to explain fire escape because you don't have it? I Oh, you already did. did. Okay. All right. Thank you. Це хасіди. So they're still doing it. Some of the Jews. І дехто із євреїв, от вони все ще роблять. But notice- Кучок вони ставлять на балконах. They're just discovering
They're supposed to do that. А тут вони дізнаються, що вони не роблять цього. And he says they haven't been doing it like this. І вони цього не робили. For how long? Что с первым Скільки? веке делают. Скільки часу вони цього не робили? Since they Ну, were в taken рабстве to были captivity. тоже ж не делали. What's it say in the text? Що тут сказано в тексті? Verse 17, I'm sorry. 17-й вірш. Сообщество возвратилось. От Иисуса надо, Да, они еще Since не the делают. times of Joshua. Since the times of Joshua, how long's that been? А скільки часу пройшло? Ну, лет 900 уже. Like 900 years. Yeah, about 900 years. Близько Треба 900. було вийти з міста і поставити ці палатки біля міста і So там they had жити. to get outside the city and set up tents and Well, they could do inhabit it. those tents for, you know. They could do it inside the city, Ну, це можна було зробити і в місті безпосередньо. but they were not supposed to live in their homes for that week. Але о той тиждень їм не можна було жити в своїх домівках. They were observing this festival, but most of them apparently were just staying in their houses. Вони святкували, вони то дотримувалися цього свята, але більшість з них жили в своїх будинках. But why did God want them to be in the Чому tents? Бог хотів, щоб вони жили в цих палатках? Щоб вони не забували, For them not to forget ходили по about their wandering in the desert, Когда он выводил их, And- чтобы они понимали, so that they would They get- understand who saved them. They get to experience it for a week. Да, це потрібно собі нагадати впродовж тижня. How long did the children of Israel live that way? А скільки діти Ізраїлеві жили так в палатках? 40 years. Ну, это можно сравнить с вечерей Господней. Can you compare it to? Can you? Is it? Does it give a similar application as the Lord's Supper? Sure. We need to repeatedly. Yeah, remember, every year they needed to remember this. Да, а їм потрібно було робити це кожного року для того, щоб нагадуватися. Remember, they were supposed to come to Jerusalem and worship with 3 major feasts. Пам'ятаєте, євреї приходили до Єрусалиму для того, щоб відсвяткувати там 3 найважливіших свята. Passover, Пасха, which commemorated в якій вони святкували the death angel passing over in Egypt. те, що ангел смерті обходив їхні домівки в Єгипті. And then the Feast of Unleavened Bread that went with it for 7 days. І потім, і разом з ним свято опрісноків. Remembering how they were cast out before they even had time to Пам'ятаєте, яким довелося втікати навіть до того, як вони put the leaven in their bread? Ну, що в них не було часу додати дріжджів до тіста. Then there was Pentecost, which was celebrating the harvest. Потім було друге свято П'ятидесятниця, коли святкували перший врожай. And then Booth, the Feast of Booths, which was І again потім remembering or свято commemorating Кущів, the time in the wilderness. коли вони згадували час, проведений в пустелі. So 3 major feasts, 2 of them Ось 3 were to найважливіші remember, свята, 2 з яких були спрямовані на нагадування. and 1 for І один thanking God for what's на happening now. подяку за те, що він дав. Получается, Пятидесятница. Не, ну, сейчас. Це благодарність, так, П'ятидесятниця. А Пасха и Кущи, это напоминание. А Пресноков тоже что напоминание. ну, це тиждень цілий свято Пресноків, це перед Пасхою, коли вони їли там, да, прісний хліб. Questions? Запитання? I'm gonna quit preaching so much more. Have a good time. It's 12 o'clock, yeah. So is anyone hungry? Хтось голодний? Зголодався вже хтось? Немножечко. 11? Okay. Аппетит приходит во время еды. The appetite comes with the process of partaking food, of eating.
I understand. Я розумію. We will take a break for lunch and Ми then перервемося на обід, we really need to start at 1 o'clock. а потім нам потрібно таки буде о першій годині And we might need to go a little long today to make up for, почати відновити процес навчання. we were long in chapel and then had a long break after chapel. Нам можливо доведеться трошки довше сьогодні попрацювати, бо ми під час капелли Or трохи затрималися, у нас вона затягнулася. And then, Я придумаю якесь слово українське, таке якесь вдало. chapel. Типа, some of вообще, the- That long break was my fault. I was talking to Denise, but И Костя тоже привык. anyway. But we need to make up a little time this afternoon, maybe. Да, треба в другій половині дня треба буде добре попрацювати. So we'll be back at 1 o'clock. Повернемося о першій. Does she have any? Thank you very much. Голос Володимира Володимирівна. Да, мені дуже цікаво, я дуже погано знаю на поліції, то мені новий так, що я... Ми з 9 ранку до 3:30. Да? Да, це з часу до 12 до часу. Я просто в другій половині не можу, бо в мене уроки, а... А тоді інтересно, тоді, що ми это саме розповідаємо. Так, до речі, в 10 годині ранку кожного дня, Ну, так Коли- чи коли що? як богослужіння. Коли, що? Кожного ранку з 10 до 11. Ти чекаєш, що подожди. Ні, з 9 до 10 перше заняття. Потім чепел. Це співають пісні, ну так як богослужіння, тільки без Господньої вечері, І ще да, із молитвою, І з ще прославленням і проповіді обов'язково. І хтось із... Ну, студенты по очереди. А потім з 11 А потім з 11 до 12 заняття, і потім з першої У мене до... щось проблема рано спиночки, я ж пізно засипаю, рано встати. Це на 11 днів не встигла. От так от. Волі так жарко, а це... Synagogue, it became more readily available because they would read it every week in the synagogue worship. І потім із появою синагог закон став більш доступний, бо його читали щотижня під час богослужінь, ну, під час зібрань. In chapter 9, 1 through 37, we have the Great Confession. В 9 розділі з 1 по 37 вірш міститься ну, таке покаяння. Verses 1 to 3 serve as an introduction to the section. З 1 по 7 вірш служать вступом до цієї частини. They spend a fourth of the day reading the law. Вони четверту частину дня вони використали для того, щоб зачитати закон. Yeah, 1/4 of the day, verse 3. Чверть дня, в 3 вірші. And then spent 1/4 of the day confessing their sins. І чверть дня вони потратили на те, щоб покаятися, щоб визнати свої гріхи. And we have the Levites on that same platform mentioned in chapter 8, verse 1. І в 8 вірші говориться про те, що на Майдані, на тій платформі, на підвищенні, також знаходяться левіти. In verses 6 through 37 is a prayer of confession. І з вірші з 6 по 37 міститься молитва покаяння, 9 розділ. In verses 6 to 8, they acknowledge God as their creator who had called Abraham and made the covenant. З 6 по 8 вони визнають, що Господь – то Бог, який вибрав Авраама, який заключив заповіт. In verses 9 to 15, they deal with the faithfulness of God in delivering them from Egypt and giving them the law. З 9 по 15 вірш говориться про вірність Бога, що Він визволив їх із єгипетського полону. In verses 16 to 25, І з 16 по 25 they speak about their father's rebellion, but God's mercy. говориться про непокору батьків і про милість Божу. And in verses 26 to 31, З 26 по 31 вірш they discuss говориться про те, що how even once they were in the promised land, the people had навіть sinned. будучи в землі обіцяній, люди грішили.
but God maintained his mercifulness. Але Бог все-таки дотримувався своєї милостивості. And then they have a plea for God's mercy. А потім вони закликають, вони звертаються до Бога і просять його милості. And he speaks about God's loving kindness. І говориться про Божу люблячу доброту. I was just looking. Я собі не представляю, це з утра можна було слухати аж до... You said, I can't imagine how can you spend the whole day listening to all that. Всі самі стояли, ніхто не Це ж не кожен день, це так один день особливий. But it wasn't every day, it was a special day. Yeah. A very special occasion. Yeah, this was very special. Це було дуже особлива така оказія. I think the New King James translate this different. So Is it 35 maybe? Вони читали, 35. вони читали Битії до такі книжки. So they were reading the whole book of all 4 books of Pentateuch. Well, 5. Oh, 5, yeah, Pentateuch. No, 5. They may not have had time to get through all of it. Так, ну можливо, все, щоб перечитати, може в них часу і забракло. Ну, закон може, думаєш, читаємо там, починаючи з закону. Второго закону. Ним багато читали. Maybe Exodus through Deuteronomy. Yeah. The law. Keeps covenant. Well, I know I read that earlier. Where is it? Well, verse 35 says that they, being in their kingdom and in your great mercy that you have offered them in that wide and great country that you gave them, they didn't worship you and they turned away, and they didn't turn away from their evil deeds. That's 35. Yeah. No, it's No, the word it's not. mercy is not in the English. Oh, okay, many good things. Okay. Well, maybe 31, no? Great mercy. Gracious and mercy. Oh. In your great mercy. No, it's usually translated loving kindness. Okay. Search option. And if I can't, I might do this with English. Everybody understands it. I know what. No. Here we go. Look at Hosea chapter 2 verse 19. Осія 2:19. 2:19. Я обручу тебя мне навек. Я обручу тебя мне в правде и суде, благости и милосердии. He speaks about loving kindness and mercy. 2:19, да? У It's нас the last line in the English. 2:19, right? Mm-hmm. Well, in Ukrainian it's... Wow. Осі, да? Да, усі. В українській мові там теж злагаються. Там нумерація не така. Конкретно в осі, там теж нумерація. Первый из новых пророков он у вас. 2:19
2.19? Мгм. І усуне ім'я ворогів із уст. І вони не будуть більше згадувати своє ім'я. О, это у вас что-то. Я ж кажу, це у нас нумерація не така. So how was it in Russian? In Russian is loving kindness. А ну прочитай, будь ласка. О, 17-й. «И удалю Ваалов от уст ее, и не будут значит, более чуть дальше. вспоминаемые имена их». Правильно? М. 21 21 у нас. 21. І заручусь з тобою навіки, і заручуся з тобою. Ну, 2.19 у нас «И обручу тебя мне навек». И обручу. А у них як звучить? А як російський? Ну прочитай, будь ласка. 2.19? Да. «И обручу тебя мне навек, и обручу тебя мне в правде и суде, и благости и милосердии». У нас теж так. І заручусь з 21. тобою навіки. Ну, по смыслу подходит? І милістю та любов'ю. Ага. Окей. Love and kindness. It's kindness and love, not loving kindness. Kindness and love. Yeah. Okay. What And verse it's, is in it? Ukrainian it's verse 21. Verse 21. Well, in Ukrainian Bible. Right. But and it's equal to verse 19 because again the division into verses and chapters is Manifold different. mercy, not forsake the Lord. Well, that's Hosea. Hosea to me. Oh, you're in Hosea. Okay. Okay. Well, this concept of loving kindness. Ну, взагалі, концепція такої люблячої доброти. It's from a Hebrew word that is hesed. I don't know how you spell it in Russian, but it's Це H-E-S-E-D. походить від єврейського слова хесед. It's defined as brotherly comradeship and loyalty which one party to a covenant must render to the other. І воно означає, це слово хесед, братерське товариство і лояльність, яку одна зі сторін заповіту має виявляти іншій стороні заповіту. When you're talking about God's loving relationship for the І Jews, коли говоримо про те, що Бог любить євреїв, this word is used indicating a strong living conviction in ось Israel це слово означає сильне, живе присвячення Ізраїлю. Israel had the conviction that God's kindness and readiness to aid them was something which could be expected of him in view of having established this covenant relationship. Ізраїль повинен був мати сильне, живе переконання в тому, що Божа доброта і готовність завжди була чимось, що можна було очікувати від нього. Маючи встановлені заповітні стосунки. Не знаю, це має сенс? Чи воно сильно запутано вийшло? So God makes a covenant. Це не запитано. Запутано? Ну, коротше кажучи, це переконання, це сильно, з боку Ізраїля, це переконання, що Бог виконає свої обіцянки як сторона заповіту. And so, Вони виконують їх. Да. so based on that, God makes the covenant. Тобто, виходячи з цього, Бог встановлює заповіт. And so they're in covenant relationship with God. І вони в заповітних стосунках з Богом. And therefore these people believe that they could count on God's aid. І оці люди вірять, що вони можуть розраховувати на допомогу Божу. They could just expect that God was going to help them. Вони цілком можуть очікувати, що Бог їм допоможе. And he would, І він так і зробить. often despite their Навіть не lack of commitment зважаючи themselves to the covenant. на їх часом невідповідність заповіту. He was very patient and loving toward them. Він надзвичайно
довготерплячий по відношенню до них. So it's the idea of a covenant loyalty. І коли є така ідея заповітної лояльності в межах заповіту, в рамках заповіту. And so in this recognition in this prayer of Israel, І ось визнання цього в молитві Ізраїля, back in Nehemiah, в книзі Неємії, in verses 38, у віршах з 38 37 and 38, 37 і 38 вірш, 9 глава, да? 9 глава. Well, we don't have verse 38 again. Да, є. 10 розділ, перший вірш. Окей, it's 10 verse 1. Alright, we have it. okay. What they're saying is that based on who God is, Тобто, виходячи з того, хто є Бог, how He has treated them and done for them in the past, як він про них піклувався, і що він для них зробив в минулому, despite how they treated Him, He has cared for them. незважаючи на те, як вони до нього відносилися весь цей час, він про них все одно піклувався. And presently things were not real good. І в даний, на теперішній момент часу все не так добре, як But they're going to хотілося. renew the covenant. Але вони будуть відновлювати заповіт. They are saying we are committing, making this covenant. І вони кажуть, ми присвячуємося, ми беремо на себе такий труд відновити заповіт. And the religious leaders and the leaders of the people are going to seal it. They're going to sign it, commit to it. І релігійні лідери народу готові його закріпити, підтвердити печаткою. В такому плані. So that's then in through chapter 10, verse 27. І потім до 27-го вірша 10-го розділу, або до 26-го. Maybe 28 for you. 26, I guess. 26. Okay. You have the covenant and Тут those who signed it. заповіт і хто його підписав. До 29-го. Then the next two verses, they take an oath of obedience. В наступних кількох віршах вони, у нас до 29-го, вони беруть на себе присягу покори. And in making this oath, І беручи таку присягу, чи даючи присягу, they are saying that they understand very serious punishments may come. вони говорять, що розуміють всі серйозні покарання, які можуть на них зійти, Because of their transgressing it. If they через, transgress. якщо вони цей заповіт порушать. So they're promising that they will live in conformity to the law. Тобто вони беруть обітницю, що вони житимуть у відповідності із законом. Some of the things they committed to. Деякі речі, за яких вони присягалися, 30 to 39 з 30-му 30 to 39. з 30 по 39 вірш. Це в англійській Біблії, в російській так само, у нас, мабуть, до 40-го вірша. They will not intermarry Що вони не будуть укладати змішаних шлюбів with the nations. із представниками народів, які теж населяють землю. They will observe the Sabbath. Що вони будуть дотримуватися суботи, And they will provide what is needed for the temple services. і що будуть забезпечувати храм всім необхідним для проведення служби. But what is interesting, Але що саме цікаво, while they commit to no intermarriage, беручи на себе обітницю не заключати змішані шлюби, there's a problem with intermarriage in chapter 13, verses 23 to 26. вони потім таки мають проблему з змішаними шлюбами, про що читаємо в 13 розділі з 23 по 26 вірш. They commit to not violating the Sabbath. Вони
беруть на себе обітницю, що не будуть порушувати суботу. But in 13:15-22, Nehemiah has to come in and correct the problem of Sabbath violation. В 13 розділі з 15 по 22 вірш читаємо про те, що Неемії довелося докоряти і виправляти проблему недотримання суботи. So what do we see happening? Ну, що ми бачимо? Що відбувається? Some of the same old problems. Такі самі старі проблеми. They commit, Вони присвячують себе до чогось, but they don't maintain for very long. але потім їх надовго не вистачає. Клянутся, все. They swear, Так, they would give just anything, but він їх бив. It's very easy for people to get caught up in the moment and make promises. легко людей спіймати на такому слушному моменті, і щоб вони зробили, пообіцяли щось. If people make commitments at a time of great emotion, Коли люди беруть на себе обітниці під впливом потужних почуттів, емоцій, what happens to the commitment when the emotions calm down? що відбувається з цим присвяченням, з цією клятвою, тоді, коли емоції улягаються? Ну да, тоді вона не така Then it's not, сильна. it's not as strong. Not as strong, that's right. Зовсім особливо. Таке обіцяють, що... Remember in the parable of the sower or the soils, Пам'ятаєте про притчу про сіяча і про різні типи ґрунту? one group received the word very quickly with joy, Одна група людей, або один ґрунт прийняв Слово Боже з радістю і швидко, but they didn't have any deep roots of faith, and so that it але they shriveled up. не було достатньо глибоких коренів віри і всохло. I believe he said talks about when times of persecution or struggle come. Я думаю, і ще там говориться там про, що це може наступати з переслідуваннями, з випробуваннями. Questions, comments? Є запитання або коментарі? Таке тут, якщо дивитися все 25 if you 30 look глави, Verse він їх там 25. реально бив, там Did волоси he виривав. really hurt them, as it It's like- says, and he was, like pulling their hairs? Чи це паралелізм? Or is it just Ну, 25 No, he was probably actually doing these things. Да, я думаю, що він щось таке і робив. Pulling of the hair was Рвав a волосся. symbol of great grief sometimes. Інколи це був символ великого горя, коли when you Pulling your own. pulling your own, коли свої власні рвеш. А коли чужі рвеш, то, мабуть, But by him pulling it, maybe it was a symbol they should be grieving. то це, мабуть, символізувало, що їм треба сумувати. Так, так волоси вирвуть, то радуватися навряд чи будеш. Well, if somebody pulls your hair, probably you won't be rejoicing much. So the people acknowledged this, they committed to it. Люди це визнають, і вони беруть на себе такий обов'язок. Цей список, да, що тут перелічений, це вони взяли обітницю. So it's the list of people that took that oath. Yes, in chapter 10. Да, в 10 розділі. Я не бачив. Romantic music. Being serenaded. All right, questions, comments? Чи є запитання, коментарі? All right, in 11 to 13, we have some more external problems. З 11 по 13 вірш читаємо про деякі розділ. Читаємо про деякі зовнішні проблеми. We have the repopulation of Judah and Jerusalem, 11, 1 to 36. З першого віршу 11 по 36 вірш говориться про відновлення популяції в Єрусалимі. Да? Люди повертаються жити.
Remember we saw earlier that they were Раніше ми говорили, пам'ятаєте, про те, що the problem with population in the city. да, от була проблема з популяцією в місті. Все-таки прийшли з So, полону, чи so people returned from captivity, Babylon. But not all of them settled in Jerusalem. Але не всі, да, всі повернулися, багато хто повернувся, але не всі поселилися безпосередньо в Єрусалимі. Many of them settled outside of Jerusalem. Те, хто розмістився за межами Єрусалиму. So they moved back to Jerusalem, or Who? you know, those people, if Jerusalem was being repopulated, means that it was because of those people that settled outside of Jerusalem, they moved into the city, or it was another wave of, repatriants, those. Right. Well, in chapter 10 or 11, verse 1, it says they're going to bring 10% of the people outside the city into the city. В першому вірші сказано, що 10-ту частину тих, хто поселилися за межами Єрусалиму, вони переселилися в місто. So they cast lots. І вони кидали жеребок. Yeah. Dice. So like casting dice. Кості кидали. Кості. And notice verse 2, У другому вірші some of the people willingly offered themselves to dwell in Jerusalem. деякі люди добровільно пожертвували своїм там комфортом для того, щоб поселитися в Єрусалимі. Let's see. So a lot of the people who are living in Jerusalem now are the temple servants, the priests, the Levites, the others that we talked about earlier. Чимало людей, які поселилися в межах Єрусалиму, це були левіти, священники, і помічники, хто працював при храмі. Про них ми раніше згадували. So we have that list of people that resettled the land, 11:4 through 24. З 4 по 34 вірш у нас список людей, які переселилися до Єрусалиму. And then we learn about the villages and people outside of Jerusalem. І дізнаємося тут про людей, які жили в селах навколо Єрусалиму. So you have people from Judah, Тут були представники коліна Юдиного 4 to 6, з 4 по 6 вірш. people of Benjamin, 7 to 9, З 7 по 9 представники коліна Веніамінового, priests, 10 to 14, священики з 10 по 14 вірш. Levites and the other temple staff, 15 to 24. Левіти і інші працівники при храмові з 15 по 24 вірш. And then the people who lived outside of Jerusalem in the villages. А потім перелік людей, які жили за межами Єрусалиму в селах. 11:25 to 36. З 25 по 36 вірш 11 розділу. And we have a list of the priests and the Levites who returned Також after the exile. є далі список священників і левітів, які повернулися з вигнання. You have the priestly families that returned, 12:1 to 7. З 1 по 7 вірш 12 розділу перелік священницьких сімей. Levitical families,
12, 8, 9. З 8 і 9 вірш це Левіти. In verses 10 and 11, the line of the high priest. 10 і 11 вірш це із роду первосвященників. Это 10, 10, 11, да? 10 and 11. Ой, It's 11. the high priest. Не 10. Oh, what did you say? Yes, The high priest. yes. High priest of High the line. priest. I got confused, I read the wrong passage to myself. And then you have the priestly families of the second generation listed. That's 12, 12 to 13. Потім 12-13 це священники другого покоління. And then the Levitical families of the second generation, 22 to 26. І потім роди левітів другого покоління з 22 по 26 вірш. Then in verses 27 to 43, we have the dedication З of the walls. 27 по 43 вірш це посвячення мурів. Now they have a very elaborate ceremony. Ну, у них була дуже така. They're at one point even going to put Levites up on the wall. Да, в них була така довільна така церемонія. Левіти стали на стінах. And apparently they're marching around the wall while Yeah, they're but- singing, and they're going two different directions and meeting up at the temple area. Вони марширували по вершечку муру, йшли в різних напрямках і зустрілися потім в одному місці. But there are many times in the history of Israel when significant events occurred and they would have a dedication ceremony. І часто в історії Ізраїля, це не перший раз, були ситуації, коли здійснювалася церемонія посвячення чогось. When David reunited the ark with the tabernacle, Коли Давид воз'єднав ковчег із скинією, 2 Samuel 6:17. 2 Самуїла 6:17. 2 Самуїла або 2 царство. Remember, apparently from the time Shiloh was destroyed, Пам'ятаєте, після того, як Shiloh, the city of Shiloh, коли Сіло, здається, да? Так назва, коли воно було зруйноване, те місто, early in the book of Samuel, that's where Шило. the tabernacle and the ark. Да, пам'ятаєте? Да, це коли ще за часів Самуїла, коли ковчег був забраний. And that's when the two sons of Eli Коли два сина took the ark out to battle. священника взяли ковчег під час битви з собою на поле бою. And it was captured by the Philistines. І филистимляни його украли. The ark and the tabernacle were separated from that time until the time David reunited them in Jerusalem. І ковчег, і скинія були розділені аж до того часу, доки Давид не повернув ковчег до Єрусалиму. And so David has a dedication ceremony, celebration. І Давид влаштував таку церемонію, особливо посвячення, святкування. Solomon dedicated the temple. Соломон організував церемонію посвячення храму. 8:15. 1 Kings 8:15. Перша книга царів 8:15 або Третє царство. And of course Solomon's ceremony was І, звісно, церемонія за Соломона була Шило, точно. outrageously elaborate. І вона була надзвичайно такою
пишною. Thousands of animals being sacrificed. Тисячі тварин приносилися в жертву. Great prayer of dedication. І така велична молитва посвячення. And of course, God adding to all that pomp and ceremony when the glory of God filled the temple, the Shekinah glory. І, звісно, і Господь ще додав такої, знаєте, пишності цій церемонії, коли слава Божа заповнила храм. And of course, Ezra dedicated the second temple in Ezra 6:17. Да, ну і Езра посвятив другий храм також. Now, what В Езрі did 6:17. the rebuilding of the walls symbolize for the nation of Israel? Що символізувала відбудова стін Єрусалима для всього Ізраїлю? Ну как, во-первых, защищенность. First, protection. Well, that Государственность. was more than symbolic. That was actual protection. Да, ну це не символічно, це буквальний захист. Да? Що символічно, що символізувало? Ну, что они едины. That they are united, Они могут что-то сделать. Okay, they can yeah. do something, they can achieve something. That's some of it. Да, частково так. Знаете, как столица Capital. сделана. Значит, The государство capital is российское. rebuilt, только. then it may mean that the whole country will be restored. Let's see. Будет символ, рассматриваться, если Бог простил им, но позволил опять им стать народом его. Had forgiven them, then they have another choice to kind of restore themselves as His nation. Well, go back to chapter 1, verse 3. Повернімося до першого розділу 3-го віршу Неємії. When he hears the words, the report that the walls are broken, Коли він чує про те, що звістку про те, що стіни зруйновані, he says that the people who are каже, що there люди, які живуть там, are in great distress and вони в великій біді reproach. і в ганьбі. And that was a reflection upon God because He's their protector. І це насправді, це такі, знаєте, це стосується Бога, бо Він захисник Ізраїля. So when they dedicate the walls, І коли вони посвятили стіни, that symbolizes the removal of that reproach це символізувало усунення ганьби. and removing the dishonor to God that the broken walls represented. От і усунення знеславлення Бога, яке було пов'язане із зруйнованими цими стінами. So they're bringing great honor to God by this action. І ось таким відновленням стін вони виявляють хвалу Богові, повагу Богові. Question? Чи є запитання? Ну так, це таке, грубо кажучи, в тебе є частний будинок, It's like if you have a private house якщо там немає огорожі and якоїсь, if you don't have a fence хто around it, хоче може зайти. anybody can enter your Хоче territory and they can do зробити anything. Тобто, як ще, знаю, Проходний. да, It does not translate. We were saying that, if your yard is not, just anybody can pass through it, so it's like passing ground, like. Вообще. Well, yeah, that's kind of the idea, though. Ну, от, да, от в чомусь. It's like you're not, when people do that, they're not respecting you, right? When they go through your... І коли люди ходять з твоїм двором, то вони ніби не поважають тебе. So that would be similar here, І yeah. це, да, схоже щось тут. So it was a symbol of dishonor, disrespect. Це символ неповаги. Знеславлення, неповаги.
So yeah, I think there is, you can use that illustration to a certain extent. Я думаю, що це можна використовувати як твою ілюстрацію, в певній мірі можна тут застосовувати. Private home with no fence. Приватний будинок без паркану. Okay, any questions Є ще запитання? or other thoughts? Чи може якісь думки? I think maybe there's a principle here that Я думаю, що тут є принцип, that when significant events occur, тут закладений принцип, що коли відбувається якийсь важливий, special observation might be appropriate. можливо, доречним може бути особливий якийсь підхід до його висвітлення чи розуміння. If congregation appoints elders, Коли община призначає старішин, is that a major development in the church? чи це є важливим етапом розвитку церкви? Конечно. And so it might be appropriate to have some kind of a special І можливо буде доречно мати якусь особливу ceremony, якусь special особливу dedication, церемонію до такої особливої події. just to help emphasize to the Просто для people того, щоб допомогти людям зробити на цьому наголос. how significant and important this might Наскільки це be. важливо і серйозно це може бути. Let's say the church has been meeting in an apartment Скажімо, або церква збирається в квартирі, or a rented facility, або орендує якесь приміщення, then you obtain a separate building, а потім отримує собі у власність окрему будівлю, or maybe you buy an apartment. або купує квартиру, наприклад. Might be appropriate to have a special ceremony No, no. marking that. Напевно, буде доречно влаштувати якусь особливу таку церемонію стосовно цього. Again, just emphasizing something special is occurring. Знову ж таки, для того, щоб зробити наголос на тому, що відбувається щось особливе. Questions, comments? Є запитання або коментарі? В принципі, так. In principle, it's, Я не знаю. I don't know. В принципі, ми так робимо. Well, we do that. We practice that. Так, якщо якісь там особливі такі. If there's something special happens. Або якщо людина приймає Христа. Or if somebody decides to follow Christ, then we would have something special. Yeah. And I don't suggest we do it maybe in the worship service itself, but maybe like the Може, dedication of знаєте, elders. це може бути не під час богослужіння, да, от зібрання недільного, але от коли призначають старішин, наприклад, це щось окреме. Oh, excuse me. All right, well, in 12:44 to 13:3. З 12 розділу 44-го I think he's probably French, but I'm not certain. And so it's been translated out of the French. Okay, questions? запитання? All right, we're near the end. Ми вже наближаємося до завершення. There are some final reforms. Є ще такі заключні реформи. The temple will need to be cleansed 4-9, 13:4-9. 13 розділ з 4 по 9 вірш. Храм має бути очищений. Because Бо the man in charge of the storerooms люди, які були відповідальні за комори, was partnered with Tobiah. Partnered or allied with Tobiah. бо вони були в якихось там стосунках із Товією. Look at verse 5. 5 вірш, подивіться. This man allowed Tobiah to have a room at the temple Ось один там чоловік був, Еляшів, який дозволив Товії зайняти одну з кімнат в храмі. He's taken part of the place where they would store these items and made it an apartment for this man. І місце в коморах, там де зберігалися там різні речі і для жертвоприношень, і для поклоніння, вони влаштували там для нього апартаменти.
So while Nehemiah was back in the presence of the king, Неемія повернувся в присутність царя, is when this happened. Коли це все відбулося. So some of the people just still don't realize how serious a matter this is. І деякі люди, як виявилося, так вони ще й не зрозуміли, наскільки все серйозно. And so he was grieved terribly, verse 8. І в 8-му вірші написано, що йому було дуже зле, він дуже сумував. And he just threw everything out of this room that belonged to Tobiah. І він повикидав усі домашні товіїні речі геть з тієї комори. Had them cleansed. Він зробив так, щоб все очистили. And everything that was supposed to be in the room brought back into the room. А все, що повинно було бути з самого початку в тій кімнаті, в тій коморі, він наказав, щоб його повернули на місце. So you see how deeply Тобто бачите, наскільки глибоко this man had been able to influence some people in Jerusalem. Цей чоловік Товія, він міг вплинути на деяких людей з Єрусалиму. And perhaps that helps us understand why he was so upset. І, можливо, це нам може допомогти зрозуміти, чому Неемія був настільки засмучений. With what Nehemiah was doing. А чому той чоловік Товія був засмучений, чому йому не подобалось те, що робить Неемія? Because if Nehemiah is successful, he's going to undermine this man's influence in the city. І через те, що успіх Неемії, він підриває авторитет Товії в місті. But they had, because of Tobiah's presence, that part of the temple had been defiled. Але через те, що через присутність Товії, ось ця частина храму була знечищена. Then we have a problem of the temple staff being provided for. І потім у нас міститься опис проблеми. The temple staff was The Levites and those other groups. That they were what? They were not receiving their provisions. Ага, і потім є ще одна проблема, коли левіти і священники, і всі, хто там допомагав, що вони не доотримували свого забезпечення матеріального. Look at verse 10. Подивіться на 10-й вірш. The portions for the Levites. Левицькі частки. That would be like you going to a job, Оце було б схоже на те, що от ви йдете на роботу, but receiving no paycheck. але вам зарплату не платять. Это сплошь и рядом. It has happened. It has happened. It's probably it happens in the United States sometimes. Да, ну інколи це і в Америці відбувається. But you didn't like it if it happened to you, did you? Але якщо це з вами трапиться, то вам, мабуть, це не сподобається. Да. So here they are, they're serving at the temple. І ось вони служать в храмі. And when they're serving at the temple, what are they not able to do? І служачи в храмі, що вони не можуть, що вони не спроможні робити? Work their fields. Вони не можуть працювати на своїх полях, у них нема полів. So they should be compensated. Тобто їм має бути компенсація якась. Remember, Paul argued in the 1 Corinthian letter for preacher's pay. Пам'ятаєте, Павло в першому посланні до Коринтян говорить про заплату тим, хто проповідує. By arguing that those that І він використовує аргумент, що ті, хто serve at the temple live by the temple. що ті, хто служать при храмі, вони живуть від храму. Same is true for the Levite. He's serving at the temple. He has a portion to be given to him. І те ж саме стосується левітів. Оскільки вони служать при храмі, значить вони мають отримувати і утримання від храму. And so he met with the rulers and just От він зустрівся із заступниками asked them the question, why is the house of God forsaken? і запитав, чого опущений, чому залишений дім Божий.
And so then they got the people to bring their tithe back, or І to тут- bring the tithe again to the temple. І тоді люди знову почали приносити десятину до храму. So they did not bring any tithe before that. Most, maybe all had not been bringing the tithe. Так, і схоже, що до цього або частина, або, можливо, весь народ не приносив десятину до храму. This is probably not the same time, but it maybe is a similar situation. Вочевидь, це, мабуть, не той самий час, але дуже схожа ситуація. Look at Відкрийте, будь ласка, Malachi. книгу Малахії. How's that worded? The prophet talks to the people about how they have Пророк звертається до людей. their money bags have holes in them. Він говорить, що мішки їхні мають з грошима, для грошей, мають дірки в них. And it's because God is withholding the blessings І це тому, що Господь утримує від них благословіння because of how they've been conducting themselves and robbing God. через їхню поведінку і через те, що вони фактично грабували Бога. I'm trying to remember the exact passage. Я намагаюся зараз згадати точно який уривок. Let's see. Well, your assignment is to read Malachi tonight. Да, вам завдання перечитати книгу Малахії сьогодні. Thank you. Just kidding. I will find it Я шутку, я знайду eventually. колись. Many preachers have preached on that passage. over the Багато years. проповідників проповідують, основують проповіді на цьому уривку. Is it Let's about see. tithe? If it's about tithe, it's chapter 3, verse 7 through 15, I guess. 3:7. It's like when God says, "Bring all the tithe to the house of treasures, and challenge me if I will not bless you." Наверное, 3:10. Well, that would fit into this context, yeah. Да, це стосується 3:10. А там про мішки десь, я пам'ятаю, що десь. Maybe part of the reason they haven't been bringing it is because they've not been. God has reduced what they're getting. Можливо, причиною, чому люди не приносили, було те, що Бог їм не давав достатньо через їхню відсутність десятин, через їхнє утримання від десятин. Well, I apologize. I thought I could remember, but I Вибачте, can't. я думав, що я пригадаю. I'll find it and maybe give it to you tomorrow. Можливо, знайду завтра вам скажу, яке місце. Then they have a problem with the Sabbath. І потім проблема та, що стосувалася суботнього дня. Now remember, they made this covenant, and their leaders signed the oath to honor the Sabbath. Їхні старші народу взяли на себе обітницю, поклялися дотримуватися дня суботнього. Notice what they're doing. А тепер зверніть увагу на те, що вони роблять. They're treading wine presses. В 15-му вірші вони чавлять чавила, топчуть чавила, виноград. Bringing in their crops. Носять снопи, Loading their donkeys. нав'ючують ослів, And bringing them to Jerusalem on the Sabbath і day. везуть до Єрусалиму суботнього дня. And Nehemiah tells them, I warned them about the day on which they were selling provisions. І написано, що Неемія їм докоряє того дня, коли вони це все роблять.
We коли find out везуть цю провізію до Єрусалиму. merchants from Tyre were there selling things on the Sabbath day. Ми дізнаємося, що торгівці із Тиру продають свій крам дня суботнього. And so he contends with them. І от він з ними Why Вступає- are you defiling the Sabbath? вступає в конфлікт, в такий конфлікт. Він каже, чому ви знечищуєте суботу? And reminds them what their fathers had done in that regard. І нагадує їм про те, що робили їхні батьки. And he reminds them what he had told them. І нагадує їм про те, що він їм говорив. Remember, they signed this pledge and made the oath that they were not going to do this. Пам'ятаєте, вони взяли на себе обітницю, вони підписали, It was one of the Клятву, що вони цього не будуть specific робити. Це things були- mentioned when they made і the це oath. була одна з специфічних речей, які були згадані в тій клятві. But what happened when the strong leadership of Nehemiah was absent? А що сталося, коли сильне лідерство було від них на певний час усунене? They began to compromise very quickly. Вони почали йти на компроміси дуже швидко. So you need to develop strong leadership in your congregation. Тому потрібно досягати сильного лідерства в ваших общинах. So that people will do as they're supposed to do. Люди робили те, що вони покликані робити. So he requires Він вимагає, the priests and Levites to purify themselves so they can purify the Sabbath. священники і левіти очистилися для того, щоб вони могли очистити суботу. Look at verse 22. The Подивіться Levites на 22-й вірш. І до левітів він сказав, need to cleanse themselves so they can then go and do their work on the Sabbath day at the gates. щоб вони очистилися і приходили стерегти браму і святити суботній день. And then І потім a problem with mixed marriage. проблема змішаних шлюбів. Verse 23 begins. 23-й вірш, починаючи з 23-го. And it's so bad І знову that ж, the children only speak half the language of Ashdod and half the language of Hebrew. проблема настільки погана, що діти говорили наполовину аждотською, а наполовину юдейською мовою. Notice they're not bilingual, Тобто вони не двоязичні, but they're confused. але вони вони самі діти заплутались. Суржик. Well, we had that. Maybe like Matt be if I stay around too long, because I keep talking to him in English. Мабуть, у Матвія це було те ж саме, якби я довше там власне пожив, він би теж чув вже багато англійської, бо я з ним по-англійськи говорю. Что прям? Так, а получается, это же уже прошло время после того, как Ездра отпустил. Some time had passed after Ezra. А получается, все дети, частично дети остались So вот эти partly- от жен языческих. Some children from the mixed marriages, they remained, right? Or they made new marriages. Або вони поодружувалися заново. Remember, Пам'ятаєте? Nehemiah was there for many years, Неемія був там тривалий час, багато років, and then he went back to the king, а потім він повернувся до царя. and he was there for several years. І він був при царі багато років. During that time, І впродовж цього часу they started violating the Sabbath. вони почали порушувати суботу, Sanballat got this room at the temple. продали Товії ось це приміщення в храмі. People started marrying the foreign wives again. Люди знову почали брати собі чужеземок за дружини. Without the strong leadership of Nehemiah, Без сильного лідерства в лиці Неемії they quickly went back into their old вони швидко sinful habits. повернулися до своїх старих гріховних звичок.
But here's one of the problems with Judaism. Але ось одна з проблем юдаїзму взагалі. It many times was unable to touch the heart. Часто він не може доторкнутися сердець. So as long as there's a strong leader saying, І скільки є сильний лідер, який говорить, що цього не можеш робити, people wouldn't do it. люди не робитимуть. But as soon as the strong leader was removed, А щойно сильний лідер усувається, well, there's nobody telling us not to do it, so I guess it's okay to do it. нема нікого, хто казав би, що там щось робити не можна, значить можна робити. I go back to Jeremiah 31:31-34. Зверніться до Єремії, 31 розділ, 31:31-34. з 31 по 34 вірш. Ну, так это ж... Where God says, I will write my law on their hearts. Там де написано, що Бог каже, я напишу закон на серцях їхніх під новим заповітом вже. For the Jew, it was just Для євреїв це був просто rules and regulations, I guess. закон був просто правилами і вказівками. But for the Christian, А для християн it's in our hearts. це в наших серцях. It's the desire Це to прагнення worship and serve God out of love and поклонятися і appreciation. служити Богові, виходячи з любові і того, що ми цінуємо. It's that desire to walk in the light and give Him the Це honor. прагнення ходити в світлі і віддавати йому шану. And so we try to avoid І these ми kinds of things. намагаємося уникати ось таких речей. Questions, comments? Запитання, коментарі? Можно вот по поводу стены еще хочу сказать. I'd like to say something about the walls. Воно наче їх, Well, ну, it seems like відділяло, да, від it was kind of separating them інших ще from the народів, other так як от ми прочитали, nations, as we just read. що в суботу On вони не Sabbath, пускали тих, хто they не didn't повинні були allow пускати, people ті, to хто enter. продавали там або Those who were selling, може ще й, ну якби це було and maybe that was неповага, нечесть до Бога взагалі, да. so. Maybe in that, in not Що не було. abiding that, like letting them in, maybe it was also dishonoring God. Sure, because they're violating the Звісно, Sabbath. через те, що порушувався день суботній. And maybe that was some of the reason the Может. enemies didn't want it built, because they knew І можливо це одна з причин, чому вороги не хотіли, щоб стіна будувалася. if these Jews actually keep their law, they won't be buying and selling like that on the Бо Sabbath. якщо євреї триматимуться закону про суботу, то може вони тоді менше будуть купувати у них краму дня суботнього. If your store is closed one day Якщо a week, твій магазин буде закритий один день в тижні, that's one day a week you can make no money. це значить, що в той день ти не будеш заробляти гроші. So, yeah, that's, Тому but you're right, that was part of the ти keeping them правий. separate. Це була причина, чому потрібно було триматися окремо. And notice the words of Ezra or Nehemiah when he rebukes these people. І зверніть увагу на слова Неемії, коли він їм докоряє. As Yuri asked earlier, he struck some of them, he cursed them, Деяких там pulled out their hair. деяких там сварив, а деяких за патли тягав. Made them swear by God. І змушував їх клястися And then reminded them of what happened to Solomon. і нагадував їм, що сталося із Соломоном. Verse 26. Вірш 26. Solomon was a great man, he talks about. Соломон був чудовим чоловіком. Nobody like him among all the nations. І
Між багатьма народами не було такого царя. Nevertheless, pagan women caused him to sin. І втім, поганські жінки ввели його в гріх. Поганий язичник. Це поганці. And boy, did they cause him to sin. І хіба ж не вони його змусили згрішити? Хороший пример. Very good example. And he's got a problem with one of the men І є проблема з одним з чоловіків, was son-in-law of Sanballat. Який був взятим Санваллата. And he's not just any man. І це був не просто якийсь там чоловік. He's the son of the high priest. Він був сином первосвященника. Зять Санваллата. How does the high priest Як первосвященник have a son married to the daughter of міг an enemy of his people? віддати свого сина в шлюб із дочкою ворога свого народу? And so Nehemiah says he drove him from them. І сказано, що Неемія каже, що він вивів його вигнав його від себе. Now Josephus, the Jewish historian of the first century, Йосип Флавій, єврейський історик першого століття, says this man left, він каже, що цей чоловік пішов геть went to the Samaritans, до самаритян, had them build a temple on Mount Gerizim, з ними побудував храм на горі Геразим, obtained a copy of the law, здобув десь копію закону and started the Samaritan sect. і розпочав самаритянську секту. They would be the descendants of І вони були нащадками, the Samaritans of the New Testament era. вони були предками самаритян, про яких ми читаємо в Новому Заповіті. Like the woman Jesus spoke to at the well in Та John 4. жінка, з якою Ісус розмовляв біля колодязя. Ну і інші теж. Now this may or may not be the actual way it happened, Ну, можливо, це сталося все, можливо, не обов'язково таким от способом. sometimes Josephus is a little unreliable in his history. Інколи Йосип Флавій, не обов'язково надійне історичне джерело. But it's a distinct possibility. Але це може абсолютно бути цілком справедливою і реальною можливістю. If he's the son of the high priest, Якщо he's він a був priest. сином первосвященника, значить він сам був священником. And if he's a priest, Якщо він священник, то he has the knowledge of what to do at the temple. у нього є розуміння і знання того, що потрібно робити в храмі. So it could well be. І це цілком може бути так. But notice Але зверніть увагу, the enemy ворог gets defeated time after time after time. перемагається крок за кроком. And what do we read about? І що ми про це читаємо? He's back again. Він знову повертається. And he's defeated and he's back again. Він програв, він знову повертається. And back again. І знову Satan does not quit. сатана не здається. In Luke's account of Jesus' temptation in the wilderness, В записах Луки подій спокус Ісусових в пустелі, Luke tells us that when Jesus was Лука tempted говорить, що коли Ісус спокушений був in the wilderness, в пустелі, there were three temptations, right? було три спроби, три спокуси. Так? Turn the stones to bread, Перетворити камінь на хліб, cast yourself off the pinnacle of the temple, скинутися вниз із наріжника храму and fall down and worship me. і впасти перед сатаною і поклонитися йому. And when Jesus І коли Ісус, resisted, коли Він противиться, the text says Satan left him
for a season or for a time. То текст говорить, що сатана полишив його до часу, ну або на якийсь час, But he was back. але потім повернувся. He's persistent. Він настійливий. And if he's persistent, Якщо він такий настирний, we must be diligent. то ми маємо бути належні. Questions, comments? Є запитання або коментарі? And so once again, І знову ж, the temple area needs to be purified. храмова територія має бути очищена. Verse 29. Вірш 29. Remember them, O my God, because they have defiled the priesthood and the covenant of the priesthood. Запам'ятай же їм, Боже мій, за сплямлення священства і заповіту священничого та левицького. And he had to cleanse them of everything pagan. І він мусив очистити їх від усього чужого. There was more there than just what he's talking about with this man. Напевно, було більше, значно більше, ніж просто те, про що говориться про цього чоловіка. But it just, isn't it interesting this book ends? Але хіба не цікаво, що ця книга закінчується тим? Well, it begins with Ну, вона починається з того, що the city disgraced with broken walls. місто знечищене розваленими мурами. And it ends А потім закінчується ця книга with the defilement of the priesthood and the covenant. знечищенням священства, заповіту Through this priest and his relationship with Sanballat. через ось цього священника і його спорідненість із Санбалатом. Married to a foreign woman. Через одруження із чужою жінкою, із чужинкою. If you go back and check the law of Moses, I believe it will say that the priest had to be married to a daughter of Levi. Or maybe a daughter of the Якщо priest. повернетися до старого заповіту, до книги Левіта, то там, здається, сказано, що священник має право взяти в дружину або дочку Леві із коліна Левієвого, або дочку із священського роду. So he's not only married outside of the tribe of Levi. Він не просто за межами коліна Левієвого одружений. He's married Він одружений a pagan. з поганкою. Язичницею. So he violated it majorly. Тобто він порушив закон в великій мірі. I see a comment. Коментар? Я бачу, що в тебе в очах коментар. Had that look in his eye. Так, поганий. Ну, поганий. Questions? Я не Comments? знаю. Ти боязись Чужинка. чужинка. В 10-м вот пишется, когда еще узнал, что части левитов не отдаются. That he says that when he learned that what was due to Levites was not offered, was not Right. They weren't receiving their portion. supplied, it wasn't supplied. Right. Левиты разбежались And, каждый на свое поле. and Levites went on to their own fields. А по закону левитам не According to the положено. law, Levites were not supposed to have the fields. Maybe they They had cities with so much out around them, so they could grow something. Ага, ну в містах, в яких левіти могли жити, там навколо була якісь там території, на яких вони могли займатися. But they couldn't own property like the Домогосподарством. Israelites did. Але вони не мали права володіти майном, землею, як ізраїльтяни. Тобто вони могли на землі працювати і землі їсти. But they were permitted so much, I forget now. Так, от я не пам'ятаю точно скільки, але їм дозволено було. It was a certain distance from the city limits, I think. Да, I ну, remember. в певних межах від міських брам їм там положено було. Типа як от такий кусочок там.
600. Хорошо, 600. поезжай. Ні, 500. Дача. Like дача. Тобто воно бізнес, бізнес. Да, на цьому не можна було займатися сільським господарством, для домашніх, для таких потреб. Но были же города для левитов, So there were Иерусалим cities же не for был. Levites. And Jerusalem was not the city for Levites, right? Correct. Може вони купили? Людей же ж то не було, багато ще ж хто не повернувся з вигнання. So many people have not returned from the captivity, from Babylon. Right. So maybe they just occupied, or maybe they acquired land. Well, Could be a case. Could be. Да, може бути ще й так, що або купили собі, або купляли собі землю, або, можливо, обробляли землю людей, які не повернулися, не свою чужу землю, яка там пустувала. You know, there was the opportunity to redeem land from previous owners. Да, була ж можливість відчужити нерухомість від попередніх власників. So they could have done that. They could have received могли it це through робити. inheritance. Могли там в спадок щось отримати. A lot of possibilities. Багато різних можливостей. Any other questions? Є ще запитання? We made it. Нам вдалося? 3 o'clock. 3 година? So tomorrow morning, Завтра вранці. we'll have 20, maybe 25 questions on Nehemiah. Буде 20, може 25 запитань по книзі Неємії. Бонус. How about bonus?